Сьогодні на обіді окупанти обстріляли Костянтинівку, що на Донеччині. Під завалами під'їзду одного з будинків шукають жінку з дитиною. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє Радіо Свобода. За словами кореспондента «Свободи» Сергія Горбатенко, попередньо відомо про одного загиблого, а також двох поранених жінок. О 13:00 роботи на місці тимчасово призупинили через ризик повторного удару. У місті пролунали звуки вибухів. Кількість постраждалих унаслідок вчорашнього удару по Полтавщині збільшилася до 16. За даними обласної військової адміністрації, серед постраждалих 4 дітей віком від 5 до 11 років. Одна людина у важкому стані. Нагадаємо, ввечері 8 квітня окупанти завдали ракетного удару по двоповерховому багатоквартирному будинку, де проживали близько 30 людей. На жаль, одна людина загинула. Через ракетний удар пошкоджені 2-3-поверхові будинки, 1-4-поверховий та близько десятка автомобілів. У рятувальній операції брали участь понад 100 ДСНСників. Вона тривала понад 3 години. Привласнили понад 7 мільйонів гривень на огляді пошкоджених Росією об'єктів. На Херсонщині НАБУ і САП викрили 3 людей, які завищували ціни на огляд пошкоджених внаслідок війни Росії проти України об'єктів. Про підозру повідомили 2 організаторам схеми – очільнику одного з департаментів Херсонської ОВА, власнику приватної компанії, а також виконавцю злочину – директору цієї приватної компанії. Зловмисники при виконанні договору про обстеження технічного стану 107 об'єктів соціальної інфраструктури завищили вартість виконаних робіт в більше ніж 15 разів. Договір уклали на суму у майже 10 мільйонів гривень, тоді як фактично надані послуги коштували 534 тисячі гривень. Таким чином, учасники схеми заволоділи коштами резервного фонду Кабінету міністрів України на суму майже 8 мільйонів гривень. Організаторів схеми затримали. Наразі вирішують питання про застосування запобіжних заходів. Працівники ДБР повідомили про підозру командиру однієї з військових частин Донеччини та 4 його підлеглим, які протиправно нараховували та виплачували бойові військовим підрозділу. Де-факто вони не несли службу на передовій. У Державному бюро розслідувань виявили, що підозрювані включили у списки для виплат 10 військовослужбовців частини, які фактично не брали безпосередню участь у бойових діях та перебували за межами Донецької області. Протягом 6 місяців цим військовослужбовцям у різний період безпідставно нараховувалось по 100 тисяч гривень. Частину коштів, начебто як благодійну допомогу для свого підрозділу, вони перераховували на вказаний командуванням картковий рахунок. Так, у період з березня по вересень сума завданих державі збитків, за даними ДБР, становила майже 3,5 мільйонів гривень. Правоохоронці провели почеркознавчу, економічну та військову експертизи. У тимчасово окупованому Єнакіївому на магазин впала російська авіабомба ФАБ-1500. На щастя, вона не вибухнула. Очевидці події припускають, що це може бути черговим позаштатним сходженням ворожого ФАБу перед бомбардуванням українських позицій. Нагадаю, раніше росіяни випадково скинули авіабомбу на Білгородщину. Місцеві ЗМІ повідомляють, що за останній тиждень на території області сталося 5 аварійних сходів боєприпасів. Так, 2 квітня 2 авіабомби ФАБ-500 впали у селі Глотове, а ще одну виявили 1 квітня у Ракетянському районі. Також 2 авіабомби ФАБ-250 знайшли недалеко від сіл Кропивне та Козичеве. Загалом за 3 тижні на територію області упала 21 бомба. Печерський суд Києва обирає запобіжний захід підозрюваному у вбивстві підлітка на столичному фунікулері. Засідання проходить у закритому режимі. Раніше у Державному бюро розслідувань зазначили, що правоохоронці просять обрати фігуранту запобіжний захід – отримання під вартою без права внесення застави. Також у відомстві спростували чутки про роботу підозрюваного у Державному бюро розслідувань. Відсторонений військовослужбовець управління державної охорони не визнає своєї провини. Експертиза показала, що на момент злочину він був на підпитку. Нагадаємо, 7 квітня на станції столичного фунікулера виник конфлікт між чоловіком, який працює водієм в управлінні державної охорони, та неповнолітнім. Після виходу з вагону чоловік штовхнув підлітка. Той розбив головою скло та отримав смертельний поріз шиї. Хлопець помер на місці. Вибух на святі футболу.
Терористична організація «ІДІЛ» погрожує провести теракти на іграх 1/4 фіналу Ліги чемпіонів, у тому числі на домашніх стадіонах «Реала», де грає українець Андрій Лунін, та «Арсенала», у якому грає Олександр Зінченко. Ресурс, відповідальний за поширення повідомлень організації, опублікував зображення із озброєною людиною та назвами стадіонів, на яких пройдуть чвертьфінальні матчі Ліги чемпіонів цього тижня – «Емірейтс», «Парк де Пренс», «Метрополітано» та «Сантьяго Бернабеу». На світлині написано «Вбити їх усіх». За інформацією видання «Марка», органи безпеки вже поінформували «Реал» про загрозу з боку «ІДІЛ». Наразі в Іспанії вжили посилених заходів безпеки, оскільки Міністерство внутрішніх справ присвоїло матчу Ліги чемпіонів категорію з підвищеним ризиком. Матрац Кемеліт Матролюкс зроблено в Україні із любов'ю до українців. Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. Замовляйте ортопедичний матрац Кемел просто зараз. Разом з матрацом ви отримуєте 5 років гарантії і сотні ночей чудового сну. Набирайте номер, який бачите внизу екрану, і наші консультанти допоможуть вам обрати розмір саме для вашого ліжка. Цей безпружинний ортопедичний матрац ідеально підлаштується під форми та вагу вашого тіла. І це ще не все. Одна сторона чехла з верблюжої вовни. А користь для організму сухого тепла, яке вона виділяє, відома на весь світ. А вдвічі приємніше, що цей неймовірний матрац українського виробництва. У вас більше не буде сумнівів, коли ми розкриємо всі секрети і переваги цього матраца. По-перше, він безпружинний. По-друге, використання в матраці ортопедичного наповнювача Air Foam сприяє правильному положенню і релаксації під час відпочинку. По-третє, з одного боку чохол містить верблюжу вовну. Четвертий плюс матрацу Camel – 3D-сітка, яка йде по всім боковим сторонам матраца. Завдяки своїй структурі, схожій на стільники, вона добре пропускає повітря. Його легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. А за відсутності ліфта, без перешкод можна підняти його сходами. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми. Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац «Кемел». Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину. Відчуйте на собі турботу українського виробника «Матролюкс», який ідеально поєднує інноваційні технології та сучасні екологічні матеріали. Замовляйте просто зараз. Матрац «Кемел» від українського виробника. Вітаю, в ефірі «Постров Стрім», в студії працює я, Аліна Грюшта. Традиційно цю годину будемо говорити про найактуальніші події, які просто зараз в стрічках наших новин. Будемо говорити, про що пишуть на своїх перших шпальтах українські джерела, про що західні ЗМІ сповіщають. Але водночас хочу повідомити, що протягом цієї етерної години будемо говорити, звичайно, і про лінію боєзіткнення з ворогом, будемо говорити, які там досить не на довгу дистанцію, але запливи роблять росіяни абсолютно не в курортних своїх містах. Будемо говорити про те, яке свавілля відбувається на тимчасово окупованих територіях. І, звичайно, будемо говорити про ті атаки, які, на жаль, армія Російської Федерації досі може чомусь за якихось своїх власних міркувань і впевнень заподіяти по території нашої держави. Але перед цим хочу нагадати, що просто зараз триває трансляція на Ютубі нашого «Апостроф стріму». Там в коментарях ви можете залишати свої думки з приводу тієї чи іншої новини, писати якусь свою інформацію, якою ви володієте, знову ж таки, чи по темі нашого етеру, чи не по темі нашого етеру, буде дуже цікавою такий спосіб, знову ж таки, комунікувати з нашою аудиторією. А цей етер хочу почати з збірки того, яких, власне, атак Російська Федерація заподіяла нашій державі. Зокрема, хочу розповісти про крайню, хочеться сказати, останню, але, на жаль, поки ми не можемо сказати, що ми перемогли у цій війні, ми в очікуванні таких результатів цього боєзіткнення з Російською Федерацією, вимушено констатувати, що окупанти обстріляли з артилерії та РСЗВ Семенівку в Чернігові.
Чернігівській області. Наразі відомо про одну загиблу жінку. Про це стало відомо з повідомлення обласної військової адміністрації. Деталі атаки поки не повідомляли. Водночас ми ж наголошуємо, що будь-яку інформацію потрібно все ж таки розшукувати в офіційних джерелах. В даному випадку це обласна військова адміністрація Чернігівської області. Також я хочу зауважити, що в день лунали вибухи, низка вибухів гучних відбулася у Харкові. Вже зараз з'явилася інформація, що окупанти завдали щонайменше 2 ударів саме по цивільному підприємству у місті. Влучання по центральній частині, є руйнування та загоряння будівель. Про це сповіщають в повідомленні обласної військової адміністрації Харківської області. На цю хвилину інформують, що 3 людей постраждали. Йдеться про 2 чоловіків та 1 жінку. В середньому стані тяжкості знаходяться усі травмовані. Усі вони також є працівниками підприємства, по якому Росія поцілила. Розбір завалів досі триває. Можуть бути заблоковані люди під руїнами будівлі. За попередніми даними, російські війська завдали удару саме авіабомбами. Немає жодних кадрів, чи то фото, чи то відео з місця влучань. Знову ж таки, усю інформацію з місця прильотів ми отримуємо тільки з офіційних джерел, і нашим телеглядачам також радимо звертатись тільки до офіційних джерел. Хочу також зауважити, що на Донеччині під постійним прицілом перебувають фактично усі населені пункти, які знаходяться у безпосередній близькості до лінії фронту, до лінії бою, зіткнення з ворогом. І я хочу зауважити, що досить часто ворог скеровує свої ворожі снаряди, чи то ракети, або ж шахеди, скеровує саме по Костянтинівці. І, на жаль, на цей раз також мушу вам повідомити, що Костянтинівка зазнала удару. На цей раз це авіаудар. Наразі відомо вже про 1 загиблого і 3 поранених. Росіяни обстріляли місто ще в день. Інформують, що обвалився під'їзд будинку. Про це зауважують в повідомленні ОВА. Крім того, під завалами 1 з будинків, можливо, перебувають ще 2 людини. Наразі триває пошукова операція. Всього бомбою пошкодження 27 приватних будинків, 3 багатоповерхівки, 2 інфраструктурні об'єкти та адмінбудівля. Під завалами шукають жінку з дитиною. Рятувальники роботу призупинили тимчасово через загрозу повторного удару. Щодо ось цих декількох хвиль ударів, до яких неодноразово за останній час досить часто росіяни таки звертаються, ось ці повторні удари скеровані саме на те, щоб уразити безпосередньо не тільки цивільних людей і обстріляти якісь спальні житлові райони. Вони скеровані саме і розраховані саме на те, щоб на момент, коли буде повторний удар, в цей час там перебували на місці попереднього влучання, чи падіння уламків, перебували якісь спеціальні профільні групи. Відповідно, це можуть бути як і медики, як вогнеборці, рятувальники, поліціянти. І, власне, саме на них і розрахований повторний ось цей удар. До такої підступної тактики Росія вдалася от протягом останніх пару місяців, і водночас це також фіксує наші військові і доповідають у своїх звітах. Я хочу додати, що з приводу Донеччини, під удару ворога Донеччина опинилася ще вночі. Це була не Костянтинівка, це була Дружківка. І хочу зауважити, що сили Російської Федерації обстріляли Дружківку саме 4 ракетами із ЗРК С-400. 2 з них влучили в дитячий інтернат. Попередньо минулося без жертв. Дітей вивезли раніше з місцевого будинку інтернату на початку ще повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Раніше в цьому закладі навчалось близько 350 дітей. Кореспондент Донбас Реалії показав наслідки удару. Давайте побачимо. Близько 3-ї ночі російські війська вдарили по Дружківці ракетами із зенітно-ракетного комплексу С-400. Є кілька влучань у будівлю Дружківського дитячого будинку-інтернату. Попередньо жертв немає. Так виглядають наслідки одного з прильотів. Частина будівлі, де колись вчилися діти, зруйнована. От обвал здесь, обвал там, а все остальное повністю рами, стекла, внутрішні двері, везде, везде. Теплиця, прачка, стекла теж повилітали всі. Здесь було комунальне підприємство, дитячий будинок-інтернат. Скільки тут дітей? Було десь 350 чоловік. Були різних категорій діти. Здесь працювали. І він відремонтований, да? Так? Да, от свіжий ремонт, якого відремонтували, все поміняли. Можна сказати, що зруйновано, да? Ну, повністю тут
Відновити це буде важко зараз, так? Дуже важко, тому що от, повреження як основних, плюс комунікації, і все остальное внутрі, двері, окна, потолки. А це уламок від ракети С-400, так він виглядає. А так виглядає місце другого прильоту. Дивіться, ракета влучила просто під фундамент будівлі. Оце воронка така. А ось наслідки. Переважна більшість прифронтових населених пунктів на Донбасі в цілому, як і на Донеччині, на Луганщині, приблизно ось такий вигляд мають, як щойно ми побачимо на наших екранах. Те, що стало з Дружківкою, з одним з районів цього міста, внаслідок сьогоднішньої нічної атаки ворога. Власне, те, що росіяни скеровують свої снаряди, ракети, шахеди безпосередньо по цивільним, по мирним людям, це абсолютно не для кого не секрет, і кожна подібна атака тільки підтверджує цю тезу. Я хочу додати, що напередодні досить такою швидкою новиною, яка тільки швидко набирала свої оберти в інформаційному полі, виявилась новина щодо удару саме по Полтавщині. Напередодні ввечері цей удар був, і станом зараз є вже оновлення. Удар окупантів по Полтавщині. Станом на зараз кількість постраждалих внаслідок цього удару збільшилася до 16 людей. Із них четверо – це діти віком від 5 до 11 років. Про це повідомив голова Полтавська ОДА Філіп Пронін. Кілька людей продовжують лікуватись у медзакладах, один пацієнт знаходиться у важкому стані, кілька ще людей знаходяться у стані середньої тяжкості, як оцінюють їх стан медики. Через ворожу атаку понад 129 споживачів у Полтавській та Щербанівській громадах вночі були тимчасово без світла. Енергетика вже відновила електропостачання до всіх осель, окрім частково зруйнованого будівлі. Я ж хочу нагадати, що ввечері 8 квітня росіяни поцілили саме по цивільній інфраструктурі на Полтавщині. Внаслідок удару по житловому будинку загинула жінка. Щодо останніх атак, які скеровані по деяким енергетичним об'єктам України, зокрема, то є оновлення від, знову ж таки, офіційних джерел, які дотичні до енергосистеми нашої країни, і вони констатують такий факт, що тактика росіян дещо змінилася, і якщо раніше вони намагалися уразити якісь досить великі обласні станції, які живлять досить багато міст, чи то навіть їхня потужність розрахована на декілька областей нашої держави, то зараз же ворог сконцентрувався на більш менших об'єктах, відповідно, менш захищених десь в регіонах, і, власне, саме по них скеровує свої ворожі повітряні цілі. У такий спосіб, власне, ворог і намагається завдати ще більше шкоди. А за оцінками деяких енергетиків, зокрема, ось такі невеличкі ТЕС або ТЕЦ, внаслідок руйнувань відновити надскладно, і більше на ремонт деяких навіть закладають чи не рік часу. Я хочу додати, що попри те, що ворожі атаки в тилу, скажімо так, наших українських захисників, і ось ці ворожі атаки, які скеровані безпосередньо на мирне цивільне населення України, воно забирає життя наших українців. Але водночас там, на лінії фронту, вороги теж абсолютно не дотримуються ані законів, ані звичаїв війни. І ба більше, ось ці криваві терористичні акти, коли російські військові вбивають наших українських військових, які стали, на жаль, полоненими цих звірей, просто цих тварин. Потім ці кадри, на жаль, потрапляють до мережі, і ми бачимо все, на що здатні ті, не можу назвати їх людьми, з якими, на жаль, нам доводиться станом зараз воювати. За останньою інформацією, росіяни стратили щонайменше 54 українських військовополонених з початку повномасштабного вторгнення. Офіс генерального прокурора має 27 кримінальних проваджень за фактами їх вбивств та шукає не тільки виконавців і командирів, які віддали злочинні накази, а й найвище військово-політичне керівництво. Про це розповів керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, Юрій Білоусов. Він також додав, що до розстрілу українських військових біля Кринок на Херсонщині причетні окупанти з 328-го або 345-го полку 104-ї дивізії ВДВ Російської Федерації. Усі деталі наразі перевіряють правоохоронці. Зокрема, Білоусов закликав пам'ятати про близьких і не озвучувати передчасно імена загиблих.
Перші випадки страт наших військовополонених зафіксовані нам ще в березні 2022 року. Вже ми маємо і вирок перше по російському військовослужбовцю, який стратив нашого військовополоненого на Чернігівщині. Мали такі випадки і в Харківській області. Наразі ми маємо 27 кримінальних проваджень саме за фактами страти наших військовополонених. І йдеться про страту 54 військовополонених, які були страчені саме під час бойових дій. Я хочу додати, що просто зараз, коли Україна знаходиться у стані війни, коли росіяни чомусь за якихось власних міркувань вважають за потрібним забирати нашу землю, провласнювати її, доєднувати до своєї держави, просто зараз наші українські захисники просто по клаптику вибивають з лап цих загарбників нашу українську землю. І я хочу додати, що на відміну від росіян, з російськими військовополоненими Україна в абсолютно цивілізований спосіб себе поводить, аби більше дотримуватися усіх норм. Я хочу попросити наших редакторів показати наступні кадри. Досить цікаво і показово, як власне наші колеги з інших видань от завітали, подивилися, як виглядають усі ці умови. От, наприклад, їм виділяють абсолютно відремонтовані будівлі, в яких спеціально облаштовують ці кімнати. Вони помиті, чисті, нагодовані, їм от по 300 гривень в місяць виділяють на цигарки, на секундочку, щонайменше 6 разів вони можуть просто так перекурити, знаєте, в день. Вони сильно втомлені там сидіти, їм же ж більше нема чим зайнятися. От, будь ласочка, їм лазня є, змінна білизна в них є, в душі в них є кабіночки, абсолютно все чистеньке, в них, як ми бачимо, навіть от церкву, вони ж, знаєте, так люблять ось цими скрепами своїми прикриватися, настільки вони віруючі, що вбивати, напевно, в них там і в Біблії їхній теж написано. На запитання, чи відчувають полонені, що є для своєї влади просто випадковим матеріалом, якого згідно з маршалом Жуковим, власне, потрібно просто, мовляв, будуть заново вони вироблятися їхніми жінками, власне, росіяни навіть не знали, хто такий Жуков. А от зараз вони побували в Україні, кажуть, ось такі злочини, власне, які, в яких звинувачують росіяни Україну, насправді їх не бачили. А в них от розклад досить такий цікавий. Підйом о 6-й годині, потім сніданок і, власне, довільний якийсь час. А побачили, чудово виглядають, такі нагодовані, правда, чистенькі. А потім ми згадуємо ось ці жахливі кадри, наприклад, скринок Херсонська область. В суботу, здається, з'явилось це просто жахливе відео, яке облетіло абсолютно усі телеграм-канали, усі новинні стрічки, західні джерела про це також писали. Але чомусь, як заявив наш омбудсмен Лубінець, беззуба позиція в наших, власне, союзників, наших країн, які нас підтримують, як і європейських, і західних, зокрема США, не реагують потрібним чином, не реагують так, як треба було. І ба більше, окрім того, що вони не реагують на подібні криваві терористичні акти, так само не реагують і безпосередньо на ті імовірні злочини, які росіяни можуть також вчинити. Зокрема, йдеться, от, наприклад, про Запорізьку атомну електростанцію. Якщо на ній щось станеться, це буде набагато гірше, ніж Чорнобиль. Усі пам'ятають ті події 84-го року в квітні. А от зараз чомусь тільки якось руками так розводять, і їм не зрозуміло, а що ж може бути, якщо не хочеться цього, якщо і не треба цього, якщо і щоб цього, якщо не було, треба щось робити. Станом зараз МАГАТЕ тільки от збирається провести засідання через удари дронів по Запорізькій атомній електростанції. Про це пише видання Reuters. За даними джерел агентства, засідання пройде з ініціативи нібито Росії і пройде 9 січня. Офіційна організація ще не оголосила дату зустрічі. За правилами ради директорів, будь-яка країна, зокрема і Росія, може скликати цю зустріч. Рада є найвищим керівним органом МАГАТЕ і складається з 35 країн. Як пише Reuters, Російська Федерація швидше за все знову звинуватить саме Україну в недавніх ударах безпілотників по Запорізькій атомній електростанції, але навряд чи вона отримає широку підтримку з боку Ради директорів, яка минулого місяця ухвалила резолюцію, яка закликає Росію залишити окуповану станцію. Я хочу додати, що Запорізька атомна електростанція, яка знаходиться на
тимчасово окуповані території Запорізької області, відповідно, в місті Енергодарі. Вона знаходиться станом зараз під повним контролем ворога. Що там відбувається, абсолютно незрозуміло, тому що навіть ось ці представники міжнародної агенції МАГАТЕ, власне, вони досить у дивний спосіб намагаються запевнити всіх, що вони контролюють цю ситуацію, але водночас то вони бояться туди потрапити, то їм сам безпосередньо самі окупанти, які захопили цю станцію, не даються до певних блоків доступу. В який спосіб вони там контролюють цю ситуацію, знаєте, величезне питання. Також з'явилася інформація, це оновлення з приводу, власне, отого інциденту, який стосується Запорізької атомної електростанції, з тим, що там був нібито удар безпілотника. І, власне, станом зараз цього разу удар цього БПЛА не став загрозою саме для ядерного об'єкту. Дрон атакував навчальний центр ЗС. Про це повідомила прес-служба МАГАТЕ у соцмережі X напередодні. Я хочу додати, що це вже був новий удар, тобто це вже щонайменше другий. І коли ми кажемо, що ядерний об'єкт не постраждав, мовляв, влучання було безпосередньо в якийсь навчальний центр, скажімо так, невеличка похибка росіян в конкретно цій атаці, в конкретно коригування цього удару. Як буде наступного разу? Це вже величезне питання. І знову ж таки, відповіді на нього нема. Чому досі взагалі можливі подібні атаки на такий важливий енергетичний атомний об'єкт. І тим часом також важливо додати, що з тим, наскільки в росіян взагалі добре з коригуванням, добре взагалі з якимись безпековими питаннями, зокрема доставлення тих чи інших снарядів, тут величезне знову ж таки постає питання, тому що неодноразово ми говорили про те, що в них там якісь позаштатні скиди відбуваються, і ця вибухівка фактично просто випадає з їхніх літаків. Зокрема, ось такий позаштатний схід Каба стався в небі над тимчасово окупованим Єнакієвим, це Донеччина. Як повідомляють місцеві жителі, перед вибухом у небі літак окупантів здійснив пуски. Повідомляють також, що серед мирних мешканців є постраждалі, їхній стан наразі ще уточнюється. Про регулярне падіння авіабомб повідомляють жителі Жданівки та Кіровського. Давайте побачимо, що стало, власне, на місці падіння цього КАБа. Я думала, я обосрусь, я не обосрусь. Алло, на переговор. Это полторушка. Полторы тонны, да? Это полторушка. Это не 500. Это все через дом пролетело. Ось це маркування КАП-500 чи то КАП-1500, а це, власне, така позначка, яка регулює кількість вибухівки, яка є безпосередньо в цій авіабомбі. І коли люди просто, які проходили повз або знаходились в безпосередній близькості до місця падіння цієї авіабомби, розмірковують про розміри цієї бомби, наскільки вона дійсно була напічкана цією вибухівкою, власне, це досить гарно ілюструє те, що люди, які живуть на тимчасово окупованих територіях, постійно стикаються з подібними інцидентами. І в росіян їх дуже-дуже багато. Вони не нехтують, знаєте, просто подібними такими позаштатними скидами, як вони їх називають, і на тимчасово окупованих територіях, бо більше вони і своїх безпосередньо співгромадян десь там на Білгородщині теж постійно обстрілюють у подібний спосіб. Звичайно, це випадково, але чи дійсно випадково, ну, будемо вважати, що нехай випадково. Нагадаю, раніше росіяни також скинули відповідно подібні авіабомби на Білгородщину, як я вже згадувала. Місцеві ЗМІ тоді повідомляли, що за останній тиждень на території області сталося щонайменше 5 таких аварійних сходів боєприпасів. Так, зокрема, 2 квітня дві авіабомби ФА-500 впали у селі Глотове, а ще одну виявили 1 квітня у Ракитянському районі. Також дві авіабомби ФАБ-250 знайшли недалеко від сіл Кропивне та Козичове. А загалом за 3 тижні на території області так собі випадково впала 21 бомба. Як там росіяни намагаються відмежуватися, звичайно, від
війни не зрозуміло, тому що вони її досить добре відчувають, десь там на Білгородщині це точно, але водночас вони намагаються, знаєте, просто жити з заплющеними очима, не дивитись абсолютно новини, їх нічого не цікавить, вони в своєму болоті живуть і думають, що їх це не торкнеться. Але ця війна, вона торкнеться всіх. І якщо росіяни поки якісь десь там в регіонах, десь, можливо, в Сибірі чи за Уралом, відчувають ще більш спокійно, то це тільки питання часу. Я хочу зауважити, що те, що деякі дрони українські, іноді не в усіх атаках, але долітають дуже далеко вглиб Російської Федерації, вже неодноразово ми доказували на ділі, скажімо так. І, власне, цієї ночі хочу зауважити, що також подібний доказ мав місце бути. Уночі безпілотники залетіли у Воронізьку область Російської Федерації. Там вони атакували Борисоглебський навчальний авіацентр. Попередньо дрони пошкодили головні виборчі виробничі потужності авіазаводу. Атаку підтвердили в українській розвідці. Я ж хочу нагадати, що Борисоглебський авіацентр імені Чкалова готують пілотів для повітряних сил російської армії. Крім того, військовий портал Defense Express повідомляє, що там ще й ремонтували авіаційні ракети та апаратуру наведення крилатих ракет. Відстань до заводу сягає понад 280 кілометрів. Так, авіаційний завод – це те, що можемо констатувати з різних джерел. Був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства. Якщо якісь росіяни живуть далеко від Воронезької області і думають, що ну нехай буде така атака, мене ж вона не стосується, окей, їх будуть стосуватись інші атаки, зокрема йдеться про IT-атаки. І от, власне, сьогодні чергова така подібна атака за участі нібито наших хакерів, навіть так, власне, її здійснили на території Російської Федерації. Йдеться про те, що атакували Москолектор організацію. Така є. І, власне, нібито наші українські хакери знищили IT-інфраструктуру ось цієї компанії. Про це інформує Укрінформ з посиланням на джерело у спецслужбі. Вони пишуть, що російський Москолектор відповідає за експлуатацію підземних водопровідних труб, кабелів зв'язку, силових кабелів та тепломереж столиці Російської Федерації, відповідно Москви. Я хочу процитувати це повідомлення. Наші хакери вимкнули 87 тисяч датчиків різних систем оповіщення по всій Москві та під Москвою. Ще знищили 70 серверів та щонайменше 90 терабайт даних компанії. А це електронні листи, резервні копії, контракти тощо. За даними джерел, це була операція хакерської групи BlackJack, яка наближена до кібердепартаменту Служби безпеки України. Про це повідомив співрозмовник Укрінформу, звичайно, на умовах анонімності. Поки що ставимо цій історії три крапки, очікуємо якогось офіційного підтвердження чи то спростування цієї інформації, бо безпосередньо в самій Службі безпеки України або ж наші хакери якось анонімно не повідомляли про те, що вони здійснили подібну атаку. Можливо, вони намагаються якось спочатку вираховувати конкретні якісь наслідки цієї атаки, відповідно те, наскільки сильно уразили дані цієї компанії, і потім нам про це все звітувати. А поки ставимо дійсно три крапки і будемо чекати. Тим не менш, у мене є також ще новина, яка стосується самих росіян і досить гарно ілюструє їхній ось цей русський мір. Як в самому початку нашого апострофстріму я зауважувала, що навіть в абсолютно некурортних містах відбуваються цілі запливи, хоч і на досить невелику дистанцію. Власне, от зараз саме про це і говоритимемо, тому що там в Росії тоне такий собі Оренбург. В місті волає сирена, людей закликають евакуюватися. Паводок добрався до того самого Оренбурга в Росії. Вода вже у південній частині міста, до центру залишилося декілька кілометрів. У місцевих чатах пишуть, що окрім обласного центру постраждали ще й селища поблизу, такі як Дубовий Гай та Дубки. Загалом затоплено в регіоні понад 10 тисяч будинків. Ввели режим надзвичайної ситуації. Напередодні мер Оренбурга закликав терміново виїжджати з міста. Але евакуюватися всім не вдасться. У місцевих чатах знову ж таки пишуть, що влади і правоохоронці ігнорують дзвінки, а вивозять людей тільки для телекамер. Жителі регіону подали вже майже 15 тисяч заявок на виплату у зв'язку з паводком. Внимание! Производится эвакуация!
больше полутора метров уже. То есть вода зашла уже во все дома. Я хочу зауважити, що подібні кадри мені особисто чомусь нагадали наслідки того жахливого екоциду, який росіяни здійснили майже рік тому, 6 червня 2023 року, коли вони підірвали дамбу Каховської ГЕС. Тоді затопило дуже багато територій Херсонщини, правого і лівого берега, лівий навіть сильніший, якщо можна так порівнювати, в наслідках цих руйнувань затопило також і частину Миколаївської області. Наслідки просто були жахливі, коли ми кажемо, що вода прибувала з такою швидкістю, що вона охоплювала рівень до понад 2 метрів. І, власне, люди, які жили в, скажімо так, невеличких населених пунктах, якихось селищах, наприклад, люди, які жили одні, і якщо ми кажемо про якусь бабусю, дідуся, які опинились без піклування, вони, на жаль, стали навіть жертвами цього жахливого екоциду. Росіяни обов'язково понесуть за цей екоцид, за цю жахливу трагедію усі наслідки, понесуть свою відповідальність, а хочеться тільки, щоб це було якомога скоріше. А тим часом хочуть вам також на додачу ще й показати те, які нові цілі в цій війні, власне, окреслюють ті самі росіяни. Їм набридло говорити, що вони там когось рятують, вони вирішили ще й показово демонструвати, власне, давати такі собі майстер-класи того, що, власне, є перемога у війні. Так от Рогозін злив цілі кремлівської пропаганди під час лекції у МГІМО. Соратник Путіна Дмитро Рогозін зізнався, що Росія намагається перемогти у війні, дискредитувавши політичне та військове керівництво України. Що ще він сказав? Чим ще займається російська пропаганда? Давайте почуємо. Війна досягається, прежде всего, за счет того, чтобы дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране. Это люди, которые гонят свое население на верную гибель, на бойню. Это очень важный способ. Второй способ дискредитации политического и военного руководства страны противника – это обвинение в коррупции, когда применяется колоссальный объем дипфейка для того, чтобы доказать, что конкретное лицо со стороны противника просто вор и коррупционер, а потому верить ему нельзя. Это в основном применяется по отношению к наиболее популярным в народе противника персонажам. Безусловно, используется также метод запугивания, это демонстрация собственной силы, безкомпромісності собственної армії в достиженні поставлених цілей і багато другого. От він назвав 3, а я знаю ще декілька. Потрібно обов'язково принижувати населення, навіть те населення, за яке буцімто вони борються. Потрібно обов'язково тиснути на це місцеве населення. Потрібно обов'язково розграбовувати усе. Ну це, звичайно, це, знаєте, обов'язково такий з редфлагом просто пунктик в переліку того, як росіяни збираються, власне, завойовувати серця усіх і вся. І крім цього, вони, звичайно, вбачають свою непереможну перемогу просто. Звичайно, вони збираються для цього докладати усіх ймовірних зусиль. А те, що в який спосіб і з якими намірами вони це роблять, звичайно, будуть прикривати якоюсь пропагандою про добрі світлі цілі, але по факту про вбивство українців. Ось така вона реальність цієї війни. Вони кажуть, звичайно, про все найдобріше, найгарніше, найприємніше, але водночас в реальності ми бачимо зовсім інше. І ба більше, навіть скільки б вони про це не казали, самі росіяни, навіть в якійсь глуші, вони теж це розуміють. Ніяка Скабєєва, скільки б вона там не старалася, скільки б вона там не горлала разом з Соловйом, вони не зможуть донести до розумів, до мізків, якщо там взагалі залишило щось в тих коробочках, в тих росіян, ніяк вони не зможуть донести ту тезу, що Росія – це добре. Люди в самій Росії бідкаються, і це просто факт. У них нема газу, в когось нема води, вони живуть в прямому сенсі в якихось болотах. І про який руський мір, оці казучки з рожевими
рожевими якимись хмарками можна взагалі говорити. Тим часом росіяни свій ось цей русський мір хочуть далі продовжувати розпліднювати як якусь просто бацилу в цьому світі. На цей раз вони досить сильно націлені нібито на Красногорівку, на Донеччині. Те, що на Донбасі, саме в Донецькій області станом зараз тривають найкривавіші, найсмертоносніші бої, які надзвичайно складно просто чинити спротив російським загарбникам, але наші українські захисники продовжують це робити вдало. Я хочу додати, що деякі іноземні джерела пишуть про те, що російські війська нібито зайшли до тієї самої раніше згаданої мною Красногорівки на Донецькій області. Зокрема, про це йдеться в повідомлення видання Більд. Ймовірно, звичайно, вони наводять і дають багато таких вводних слів, але додають, що ймовірно, десятки солдатів зайняли кілька житлових районів на південь і північ від залізничних колій. Також вони у своєму повідомленні зауважують, що терористи увійшли до міста на бронетехніці з південного сходу з-під Мар'їнки. Чи дійсно це так? Поки це питання, ставимо тільки три крапки і очікуємо відповідно або спростування, або підтвердження цієї тези, цього факту від нашого Генштабу Збройних сил України, від наших військових, які знаходяться на тих ділянках і відтинках фронту. Я хочу тільки додати, що те, що росіяни збираються наступати, це, по-перше, проговорюють чимало військових експертів, по-друге, вони на цьому наголошують, і, бо більше вже навіть намагаються якось побудувати певні стратегії того, як росіяни це можуть робити, з яких сторін можуть заходити, власне, що для цього використовувати, до яких тактик можуть вдатись. І я хочу додати, що станом на зараз окупанті треба спинити, і це зрозуміло абсолютно всім. Росія планує наступ нібито на кінець травня або ж початок червня приблизно на цей час. Ветеран російсько-української війни майор запасу Олексій Гетьман пояснив, чому важливо стримати майбутні атаки росіян, які прогнозують на кінець весни або початок літа. Так от, за словами його, у цьому наступі армія Російської Федерації буде максимальна кількість людей задіяти, які вони можуть вже на сьогодні зібрати. І зупинити треба їх так, щоб вони понесли великі втрати, вважає Гетьман. Наступні поповнення особового складу Росії даватимуться значно важче. Успішна оборона під час цього наступу складається, на його думку, з трьох елементів. Це, по-перше, кількість зброї та снарядів. Друге, це кількість людей, яких Україна має мобілізувати. І третя складова – це, відповідно, фортифікація. Щодо фортифікації і захищеність наших міст, хочу зауважити, що буквально сьогодні, годину тому, наш український лідер Володимир Зеленський опублікував кадри з Харківщини. А там наші українські захисники розбудували достатньо потужну чергову лінію оборони. Власне, як вона виглядає, він теж показав. Я ж хочу тільки зауважити, що ситуація з Харковом безпосередньо, з обласним центром, з самим регіоном області в цілому надзвичайно складна. Тому що, якщо ми кажемо про наземні наступальні операції, то дійсно, відповідно, регіон станом зараз захищений. Наші українські захисники роблять для цього абсолютно усе. Але те, що стосується з повітря, Україна продовжує, наскільки може, взагалі використовуючи свої наявні ресурси, відбивати ось ці повітряні атаки, вона це робить. Але, як показує, зокрема, і ситуація, цей інцидент зі скидом Кабу, який сьогодні буквально в день був, відповідно, ми не можемо гарантувати повну захищеність. Україна потребує просто в десятки разів більше протиповітряної оборони, а щоб абсолютно закрити нашу країну, знаєте, як куполом. В іншому випадку якихось інших взагалі шансів того, що ми зможемо зі 100% абсолютно впевненістю і ефективністю ліквідовувати ось ці повітряні ворожі цілі, просто немає. Я хочу також додати, що те, що Росія, по-перше, дістає просто свої запаси запасів і починає гатити усім, що тільки вона має, це просто факт, який навіть не потребує підтверджень, бо більше вони продовжують напрацьовувати свої такі тісні достатньо контакти з ось цими дружніми країнами від Ірану і КНДР, вони отримують чимало зброї. Те, що снаряди до них
просто постійно, як конвеєром доставляють, це зрозуміло, але крім цього, також КНДР постачає відповідні ракети абсолютно різних типів. І те, що стосується саме ракетних атак, то ми бачимо, що останнім часом росіяни почали застосовувати їх значно частіше, бо більше навіть з'явились ось такі випадки застосування чи то циркону, чи то оніксу, а це протикорабельні ракети, які росіяни насправді досить рідко, якщо і використовували, то просто мінімум разів. Зараз вони ними намагаються, зокрема, от як в 20-х числах березня атакували безпосередньо нашу столицю, Київ, і поцілили просто посеред містю столиці. Хочу зауважити на тому, що окупанти втратили під час запуску свою навіть найкращу ракету. Це йдеться не про атаку на столицю, а загалом про усі ракетні атаки, які ворог здійснив по території України. І про це свідчать уламки, знайдені саме в Саратовській області наприкінці березня. Так заявили в розвідці Великої Британії. Йдеться про російські ракети Х-101 та Х-102. У зведенні пишуть, що на фотографіях з відкритих джерел від 31 березня видно фрагменти ракети, які впали в поле. Ретельний огляд показав, що уламки швидше за все належать крилатій ракеті повітряного базування Х-101, Х-102. Несправність такої престижної, насправді, російської ракети вказує на проблему у її виробництві, на які, ймовірно, вплинули західні санкції, вважає розвідка Британії. Те, що санкції працюються, але працюють недостатньо, ми говоримо буквально чи не кожного етеру на Апостроф ТВ, але водночас потрібно все ж таки зауважувати, що наскільки можливо вони все ж таки перешкоджають Росію, аби вона змогла в той чи інший спосіб постачати собі певне озброєння. Звичайно, вони продовжують якось в обхід цих санкцій через треті, десяті країни все ж таки постачати собі озброєння, але це робиться надзвичайно складно і надзвичайно дорого. З урахуванням того, що, зокрема, внаслідок певних таких, незрозуміло, хто все ж таки відповідальний за ці атаки дронів на певні НПЗ Російської Федерації, певні заводи Російської Федерації, постраждала їх безпосередньо видобуток нафти. Це відобразилось на тому, наскільки Росія може цю нафту постачати в інші країни, відповідно від цього отримувати гроші і надходження до свого державного бюджету. Але так чи інакше, потрібно констатувати, що грошей в них поменшало. Відповідно, будемо працювати і надалі, щоб їх просто абсолютно стало нуль. І не знаю, як це станеться. Не знаю, коли це станеться. Хочеться просто вірити, що колись ми зможемо розмежуватися з нашою східною сусідкою просто величезною бетонною стіною. І ніколи не бачити їх, цих росіян. Також я хочу зауважити, що те, що стосується безпосередньо лінії нашого фронту, навіть напередодні наш український президент Володимир Зеленський зауважував, що без допомоги Конгресу, без виділення ось цих коштів необхідних, вкрай необхідних Україні, необхідних нашим захисникам на їхні потреби, навіть в елементарному тому, чим потрібно зараз воювати безпосередньо в тій самій зброї і техніці. І наш український лідер абсолютно чітко заявив, що якщо цієї допомоги не буде, відповідно, Україну очікує поразка, і ми тільки повинні робити усе можливе, аби унеможливити подібні варіанти. І тим часом також важливо говорити про те, що зміни в керівництвах тих чи інших командувань також важливо робити. Ось ці ротації, ось ці зміни, перебазування, навіть так можна сказати. І все це робиться саме для того, щоб можна було ще активніше, ще з новим диханням продовжувати чинити спротив нашому ворогу. І з приводу зміни в керівництвах певних командувань, хочу також зауважити, що є дійсно оновлення. Станом на зараз це вже відомо, що звільнили командувачів оперативних командувань «Південь» Андрія Ковальчука та «Захід» Сергія Літвінова. Про це повідомив народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. За його інформацією, тепер полковник Геннадій Шаповал, колишній комбриг 59-ї бригади, командуватиме ОК «Південь». А от «Захід» довірили бригадному генералу Володимиру Шведюку. Зараз, власне, усі фотографії цих чотирьох чоловіків, які, власне, і змінилися в керівництвах ОК «Південь» та «Захід», ми бачимо на наших екранах. І хочу додати, що на Донеччині ситуація станом на зараз теж надзвичайно критична і складна. Чи будуть там якісь зміни в тих чи інших серед тих чи інших представників керівництва, поки невідомо, не зрозуміло. Але водночас хочу також додати, що Росія продовжує наступати на Донеччині. Зокрема, зараз вони чимало своїх сил сконцентрували на Часовому Яру. Тактикою подвійного удару намагаються атакувати місто. Про це пише експерт видання
Аня Більц з аналізу відкритих даних Юліана Ріопке. Він вивчив маневри армії загарбників під Часовим Яром за останні 10 днів та показав їх, власне, на мапі. За його словами, тактику подвійного удару Російська Федерація застосувала і раніше під час інших своїх наступальних операцій щодо захоплення українських міст та сіл на тій самій Донеччині у тому числі. Полягає ось ця тактика подвійного удару, зокрема, в тому, що росіяни намагаються обходити позиції противника, власне, відповідно, наших українських захисників з флангів, та одночасно прямо фронтальні такі удари робити по безпосередньо своїй цілі. Як ми можемо з карти зрозуміти, такий собі... Воно чимось дуже сильно схоже на клешню, скажімо так, коли намагаються атакувати з декількох напрямків і, відповідно, одночасно наступати, як бачимо в цьому випадку, на трьох напрямках одночасно, але до однієї конкретної цілі. Також те, що стосується Донеччини, хочу додати, що там наші українські захисники продовжують, окрім того, що чинити спротив російським загарбникам, вони також намагаються і безпосередньо захищати ті населені пункти, які знаходяться в безпосередній близькості до населених пунктів. І, власне, прикордонники показали навіть збиття касетної російської авіабомби у Донецькій області. Вони зазначили, що у російську авіаційну касетну бомбу вагою чверть тонни поцілили прикордонники саме з зенітники бригади гвардії наступу «Помства». Розрахунок ЗУ-32-2 зачепив крила цієї РБК-250. Вона впала і не здетонувала. Вже після огляду сапери її підірвали, оскільки бомба все одно становила небезпеку. Чуть-чуть лівіше, Роб! Ніже! Ее. Да! Да, Рома! На ситуацію на лінії фронту впливає не тільки безпосередньо те, наскільки наші вороги достатньо багато мають того чи іншого озброєння або снарядів, але водночас впливає і безпосередньо погода, тому що ми розуміємо, що наскільки було холодно взимку, земля промерзла і росіянам було достатньо легко наступати. Коли тільки сталося ось це тепло, потеплішало буквально там за лічені якісь тижні, росіяни розуміють, що багнюка образувалася і вони трішки стали. Лінія фронту, відповідно, припинила рухатись настільки потужно, наскільки могла б. І от хочу констатувати, що вже 10-й місяць поспіль рекордно тепліше. Середньосвітова температура з квітня місяця минулого року є найвищою за всю історію спостережень. Найтепліші місяці у світі за всю історію спостережень саме останні 10. Різке підвищення температури за останній рік здивувало насправді багатьох учених та викликало побоювання щодо можливого прискорення потепління. Я хочу тільки додати, що дійсно і у столиці ми досить сильно відчули, наскільки потеплішало. Я хочу зауважити, що наші діти, українські діти, не повинні відчувати цієї війни. Ми розуміємо, в яких реаліях ми живемо, вони знають, що таке сигнал повітряної тривоги, і вони знають, що це означає. Але водночас забирати в них дитинство не можна. І нашим телеглядачам Постров ТВ пропонує одну цікаву таку пропозицію, як вони можуть, власне, провести час зі своїми дітлахами, надихнути їх, розважити, додати їм сил. Національний цирк України представив нове своє шоу, і, власне, вони про це розповіли більше в своєму матеріалі. Я хочу зауважити, що артисти поєднали комедію із цирковим таким шармом. Програму «На власні очі» вже побачили наші колеги. Пантоміма, ілюзія, повітряна гімнастика та еквілібри. Під куполом головного цирку країни – весняна програма. Брат. Поруч з артистами на манежі – відвідувачі національного цирку. До дійства долучені усі – і діти, і дорослі. Браво! Людям хочеться відпочити психологічно і зарядитись емоційно. Бо, звичайно, війна дуже виснажує, тому наша задача тримати себе в формі і ось таким от форматом цирковим їх
зарядити. Да, надихнути, зарядити. Тут переконані, циркове мистецтво має терапевтичну дію. І кілька годин позитивного настрою додають сили. Життя продовжується, так? Обов'язково. Особливо в діток. Воно тільки починається, і вони мають отримувати якомога більше позитивних емоцій. Залишитися байдужим до циркового міксу з домішком комедії неможливо. Варто лише раз прийти на квітневі посмішки «Цирковий мікс». Знаємо, що глядач мусить посміхнутися, відволіктись. Програма «Квітневі усмішки» передбачає артистично-клоунське таке шоу. Ми все ж таки будуємо наші циркові програми зустрічно-глядачеві. Що сьогодні потребує відвідувач? Говорячи простими словами, що нас мотивує? Нас, звичайно, мотивує глядач. Цирк не уводить нас в інший світ, а цирк нагадує, що життя повноцінне. Перепочивши, повертаючись повсякденні проблеми, ми оновлюємося, ми набираємося сил. Прем'єру програми відвідувачі побачили цієї суботи. Тож Національний цирк України сердечно запрошує усіх охочих на в міру веселий перепочинок задля спільної боротьби. На цьому маю констатувати, що «Постров стрім» добіг свого кінця. Далі передова з Мариною Рева. До зустрічі у наступних етерах. Бережіть себе. Як вас звуть? Роман. Роман, ви ким служите? Зараз я в 55-му батальйоні 63-ї ОМБР, старший стрілець. Піхота? Так, піхота, окопи. Розкажіть про свій досвід війни. Взагалі, як ви потрапили в армію? Давно ви мобілізований, контрактник, доброволець. Нема чого лукавити. Я неудачно заїхав в липні 22-го на ВОГ. Заїхав заправитись. І там був представник військкомату. Але справа в тому, що я ж розумів, що відбувається в країні. Крім того, я проходив в 13-му році строкову службу. Я розумів, що мене це не мене. Тому в мене в бардачку з перших днів лежав військовий квиток. Я просто чекав того дня, коли от мене зловить удача. Вона мене зловила на заправці ВОГ. Це не реклама. Як зараз в Рев'янському лісництві? Прям чесно казати, важко. Зі всіх позицій, на яких я був, а вже ми на фронті без ротації, вже пішов другий рік. Це поки що найгірші позиції, найгірша ситуація, в якій я коли-небудь був. Бо постійно прямий контакт, постійно працюють дрони камікадзе, постійно працюють мавіки зі скидами. Тому дуже важко, але така в нас робота. Сунуть вони сильно там? Конкретно. Перепочити не дають. От, наприклад, крайній мій вихід, тих кілька діб, що я там був, це, по суті, ні сну, ні поїсти нормально, бо, банально навіть. От той ж момент, коли я отримав поранення, це ми тільки на плитку поставили чашку з кип'ятком зробити банально якусь там чи півмівіни, чи чаю. І тут дивлюсь, іде тіло в повний зріст, і почалося. Ти таке. Це бутербродики мої. Та тарілочок. Та від комарів. Та капці. Та мій пекаль. Сходи. Така хата. Це від нього, да, ви поранення отримали? Той, що якраз такий йшов в лоб, він впавши щось відстрілювався, але вже він, мабуть, нічого більш не міг зробити. А ВОГ — це швидше ті, що ззаді за ними йшли, ті, які прикривали, це вже від них. Чи ВОГ, чи граната, я не впевнений, але це щось було, слава Богу, невелике. Бо якби більше, вибух відбувся плюс-мінус за метр від мене, тому було б це щось крупніше, ми б вже з вами зараз не розмовляли би. А де поранення було? Куди? В лопатку зловив осколок, і плюс контузія.
якось між броніком, да, пролетів? Так, саме так. Отут збоку, де якраз броня не захищає, основну частину осколків прийняла на себе броня, а один таки проскочив. Пішли, подивимося на наслідки прильоту. Ото сходи, ото дирка. Що мені з бутилкою з водою зробили? Вдача наше все. Ти можеш бути максимально мотивований, дуже круто підготовлений. Ти можеш на себе навішати на 500 000 гривень екіпіровки, і один маленький осколочок, який прилетить тобі просто туди, куди треба, і ти просто на місці стік крові і на тому все. А ти можеш бути, вибачте мені, півжиття наркоманом-алкоголіком, але над тобою все одно висить зверху твій ангел-охоронець, який там вже сльозу змахує і каже, ну скільки можна, і він тебе береже. Він тебе береже, і ти ходиш без жодного осколка. До речі, за весь час війни, скільки я пробув на фронті, це було перше моє поранення. Тобто це вже контузія, мабуть, четверта чи п'ята, я не знаю, не колекціоную, не рахую. Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Що я шукаю на ринку столичному? Бачите, це молоко. Мама каже, що це корівки спеціально для мене зробили. Самі прийти не змогли, але передали через Марію Іванівну, у якої ми все купуємо. Сьогодні мама приготує сирники зі сметанкою. Так щоразу буває після того, коли ми повертаємося з ринку. У нас є традиції. У нас зі столичним. Якісна аналітика, фахові гості і оперативні новини з фронту, висновки і прогнози у передовій темі з Мариною Ревою. Головні події дня, усе, чим живе Україна та світ, у підсумковому випуску з Іриною Єрмак. Апостроф ТВ, там, де новини. Гостро і сатирично боремось із російською пропагандою. Це клуб русофобів із Павлом Ковальчуком. Вступайте до клубу. Бачити речі інакше і мислити нестандартно. Змістовні інтерв'ю, глибокі розмови, авторський стиль. Руно війна з Роксаною Руно. Авторська аналітика без жодних формальностей. Події, що змінюють світ вже сьогодні. Головні теми тижня в інфорозвідці з Олегом Булахом. Озброєння і допомога союзників, унікальні операції, ліквідація ворога та шлях до натівських стандартів. Як і чим Україна перемагатиме Росію у Security Talks з Валентином Бадраком. Вітання, вівторок, 18 на годинниках. Дякую вам, що ви обираєте Апостроф ТВ. Традиційно у цій порі в нашому етері передова тема. Мене звати Марина Рева. Будемо разом працювати сьогодні наступні 2 години, як завжди. Добірка найголовніших тем сьогоднішнього дня. Будемо говорити про все, що відбувається в Україні, в світі. Безумовно, ключова тема наших етерів – це війна. Будемо говорити про те, що відбувається на лінії фронту, загалом про наші потреби, про ті виклики, перед якими ми стоїмо. Ну і всі інші також важливі новини, які сьогодні є у полі інформаційному, будемо обговорювати. Як завжди, далі події дня. Коротко і стисло, все найголовніше. Будьте з нами. Поїхали. Удар окупантів по Полтавщині. Кількість потерпілих зросла до 16, з них 4 дітей віком 5-11 років. Про це повідомив голова Полтавської ОДА Філіп Пронін. Кілька людей продовжують лікування у медичних закладах. Один пацієнт у важкому стані, кілька середньої тяжкості. Через ворожу атаку понад 129 споживачів у Полтавській та Щербанівській громадах вночі були
тимчасово без світла. Енергетики вже відновили електропостачання до всіх осель, окрім частково зруйнованої будівлі. Ввечері 8 квітня росіяни поцілили по цивільній інфраструктурі на Полтавщині. Внаслідок удару по житловому будинку загинула жінка. Президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом у Харкові та області. Там він відвідав будівництво фортифікацій, ну а також провів нараду із усіма, хто відповідає за захист регіону та відновлення нормального життя після російських ударів. Харків має отримати легші графіки відключень світла, сказав президент. І додав, робота над зменшенням дефіциту електрики триває. Володимир Зеленський подякував усім, хто намагається підтримати нормальне життя міста. Давайте почуємо. Мета Росії абсолютно очевидно, вони хочуть зробити все, щоб витиснути людей з Харкова, з області. Все, чого торкається Путін, перетворюється на руїни. Ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб якнайбільше наших міст і громад були від нього захищені. Росіяни стратили 54 українських військовополонених із початку повномасштабного вторгнення. Офіс Генпрокурора має 27 кримінальних проваджень за фактами їх вбивства та шукає не тільки виконавців і командирів, які віддавали злочинні накази, а й найвище військово-політичне керівництво. Про це заявив керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Юрій Білоусов. Він розповів, що до розстрілу українських військових біля Кринок причетні окупанти з 328 або 345-го полку 104-ї дивізії ВДВ РФ. Усі деталі наразі перевіряють правоохоронці. Зокрема, Білоусов закликав пам'ятати про близьких і не озвучувати передчасно імена загиблих. Перші випадки страт наших військовополонених зафіксовані нам ще в березні 2022 року. Вже ми маємо і вирок перший по російському військовослужбовцю, який стратив нашого військовополоненого на Чернігівщині. Мали такі випадки і в Харківській області. Наразі ми маємо 27 кримінальних проваджень саме за фактами страти наших військовополонених. І йдеться про страту 54 військовополонених, які були страчені саме під час бойових дій. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль доручив профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання, щоб уникнути спекуляцій. Про це він сказав під час засідання уряду. Зазначив, має бути вичерпний перелік об'єктів і підприємств критичної інфраструктури. Одночасно маємо розуміння, що ефективна оборона – це синергія зусиль фронту і тилу. Наші військові захищають Україну на передовій, але для їх забезпечення потрібна працююча економіка та інфраструктура. Одним з ключових питань в цьому напрямку є справедливе і раціональне бронювання військовозобов'язаних, працівників підприємств, які дійсно критично важливі. Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. Потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в нашій державі. Хейт щодо бронювання працівників цирку і медіа у Мінкультури вважають неповагою. На гнівні повідомлення у соцмережах відреагував виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв. За його словами, колектив постійно гастролює по всій території України, виступає в госпіталях, в укриттях, а також виїжджає на деокуповані частини країни. Карандєєв зауважує, що бронюють незначну кількість людей. Наприклад, дирекція пересувних циркових колективів, за словами Карандєєва, забронювала лише 14 людей. Це менш ніж 10% від всього колективу. Як можна робити висновки про важливість закладу культури тільки за його назвою? Державне підприємство «Дирекція пересувних циркових колективів України» – це не вуличне шапіто, як хтось малює у своїй уяві, а професійний колектив висококласних майстрів своєї справи. Попередньо пошкодили головні виробничі потужності авіазаводу. Борисоглебський навчальний авіацентр, що у Воронежській області РФ, вночі атакували дрони. Інцидент підтвердили в українській розвідці. У закладі, до слова, готують пілотів для повітряних сил російської армії. Окрім того, військовий портал Defense Express повідомляє, що там ремонтували авіаційні ракети та апаратуру на ведення крилатих ракет. Відстань до заводу сягає понад 280 кілометрів. Так, авіаційний завод – це те, що можемо
констатувати з різних джерел. Був гуркіт, також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією уражені основні виробничі потужності підприємства. Водночас МАГАТЕ зафіксувало новий удар дроном по території Запорізької АЕС. Він не становив загрозу для ядерного об'єкта. БПЛА нібито атакував навчальний центр Запорізької атомної електростанції. Про це повідомила прес-служба МАГАТЕ у соцмережі X. Раніше Reuters писав, що організація проведе позачергове засідання через удари дронів по Запорізькій АЕС. За даними джерел, видання зустріч відбудеться 11 квітня з ініціативи Росії. За правилами Ради директорів, будь-яка країна, зокрема і РФ, може скликати засідання. Рада є найвищим керівним органом МАГАТЕ, складається з 35 країн. Росія, швидше за все, знову звинуватить Україну в ударах безпілотників по станції, але навряд чи вона отримає широку підтримку з боку Ради директорів. Минулого місяця, я нагадаю, ця сама організація ухвалила резолюцію, яка закликає РФ залишити окуповану АЕС. До слова, пропагандистські ЗМІ повідомляли, що Запорізьку АЕС відвідав Сергій Кирієнко, перший заступник керівника адміністрації Путіна. У СІЗО на 2 місяці працівнику управління державної охорони, якого підозрюють у вбивстві підлітка у столичному фунікулері, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб до 5 червня. Засідання відбувалось у закритому режимі. Раніше у Державному бюро розслідувань зазначили, що правоохоронці просять обрати фігуранту тримання під вартою без права внесення застави. Відсторонений військовослужбовець управління державної охорони не визнає своєї провини. Експертиза показала, що на момент злочину він був на підпитку. Я нагадаю, 7 квітня на станції столичного фунікулера виник конфлікт між чоловіком, який працює водієм в УДО, та неповнолітнім. Після виходу з вагона чоловік штовхнув підлітка, той розбив головою скло та отримав смертельний поріз шиї. 16-річний хлопець помер на місці. Закриваємо події дня. Про основні ці теми обов'язково будемо говорити в нашому етері. Розпочинаємо, як завжди, із теми війни. Будьте з нами. З нами на зв'язку Михайло Жирохов, історик, військовий експерт. Пане Михайло, добрий вечір. Дякую, що ви доєднуєтесь до етеру. Добрий вечір. Пане Михайло, розпочнемо, давайте, все-таки із напрямку Бахмутського. Конкретно цікавий Часів Яр, тому що там зараз відбуваються дуже важливі події. Власне, Білд пише про те, що російські окупанти застосовують тактику подвійного удару під час штурмів Часового Яру. Власне, фактично те саме, що вони робили, коли захоплювали Бахмут і Авдіївку, і намагаються також обійти із флангів, в тому числі. Які ваші оцінки тієї інтенсивності бойових дій, що відбувається там, і які далі має плани ворог? Що загрожує, яким містам загрожує взяття Часового Яру? Це Константинівка, Слов'янськ, очевидно. На жаль, сьогодні ситуація навколо Часів Яру, вона загострилась. Абсолютно величезна кількість кабів. Росіяни вже почали використовувати навіть некеровані авіабомби, не тільки плануючі каби, а й некеровані авіабомби. І намагаються все ж таки взяти місто за допомогою так званих м'ясних штурмів. Не вагаючись, вони посилають величезну кількість людей, техніки. І крім того, знову ж таки, вони намагаються обійти з двох сторін місто. Але поки що у них немає ніяких досягнень, і там ситуація важка, але контрольована. Чи можемо сказати, що битва за Часів Яр, вона може бути подекуди навіть гіршою, ніж битва за Авдіївку? Ну і, власне, як це вплине загалом на нашу лінію оборони далі? Я не люблю тих пафосних таких назв, битва там за Бахмут, битва за Часів Яр. Тому що за ними йде наступне, це фортеця Бахмут, фортеця Авдіївка, і це не дуже правильно з будь-якої точки зору. Щодо того, що зараз відбувається і чи зможемо утримати, очевидно, що поки що сил та засобів достатньо, і росіяни намагаються в дуже
такому величезному темпі, не зрозуміло до чого, до якогось дати, до якоїсь чергової дати, але вони наступають дуже і дуже потужно. Скажіть, пане Михайле, що відбувається на напрямку Авдіївському, коли говорити про нього? Тому що є інформація, ну, до прикладу, від Інституту вивчення війни, про те, що ну деякі позиції там на північ, до прикладу, від Авдіївки, вони переходять з рук в руки просто, да? І нам вдається, вони їх окуповують, нам вдається їх одразу деокупувати, повертати їх, ну і, власне, от в такому режимі тривають там бої. Як може розгортатися ситуація там, і які зараз там основні виклики? Там ситуація теж дуже важка, але росіяни не мають такої колосальної переваги, як ту вони, яку вони зробили під час Яром. Тому і такі гойдалки, які для нас вони дуже важливі. Пане Михайле, ну, власне, будемо говорити і далі про лінію фронту, поговоримо фактично про всі відтинки, які зараз і Генштаб озвучує в тому числі, і обов'язково будемо говорити загалом про те, чи маємо ми зараз ресурси для того, щоб міцно не тільки стояти в обороні, а для того, щоб давати ворогу по зубах, і для того, щоб гнати ворога, для того, щоб намагатися деокуповувати зараз свої території, ну і, власне, можливо, навіть готуватися до певних наступань. Дій. Пане Михайле, давайте все-таки поговоримо тоді ще про ресурси і стан російської армії, як угруповання, очевидно, яке, зокрема, зараз зосереджено на Донеччині, тому що, очевидно, що Донецьк зараз пріоритет. Очевидно, тому що на інших ділянках фронту зараз ситуація більш спокійна. Певні моменти є на Запорізькому напрямку, але всі ресурси, які доступні російським генералам, вони зараз на Донбасі. Донецький напрямок росіяни підсилюють постійно, але це ресурси не гумові. І найближчим часом їм знадобиться все ж таки оперативні резерви, які вони планують сформувати за рахунок мобілізації, скоріше за рахунок того, що вони будуть брати на строкову службу хлопаків і тоді змушувати їх підписувати контракт. І таким чином вони будуть мати певний резерв особового складу, ну і, звісно, техніки, тому що на другу половину вже заплановано, принаймні проплачені великі кількості техніки, які бронетанкові заводи росіянські, вони повинні видати по держконтракту. Ну, власне, вже вони сьогодні намагаються берегти свою техніку, тому що є інформація від Forbes наступна. Їхні аналітики проаналізували і кажуть, що російські військові почали танки свої покривати броньованими панцирами, очевидно, для того, щоб захиститися, зокрема, від наших дронів і безпілотників. Це ускладнить нам життя, враховуючи, що дрони, безпілотники, можемо бачити зараз у ці відео, як це виглядає, і ці фотознімки, які оприлюднені. Та? Ну, це такий дах із сталевої броні. Фактично, він всю машину покриває і навіть виступає вздовж самої гармати. Ну, дрони, безпілотники – це зараз подекуди навіть у нас замінник снарядів, яких у нас гостра нестача. Що ми будемо робити з цими історіями? Ну, це унікальний зразок, і не можна говорити, що росіяни пустили його в серійне виробництво. Це людський фактор, якийсь який колібін, якийсь місцевий, він знайшов кусок заліза, зняв з покрівлі і зробив такий собі черепашку. Це так можна розглядати, як якийсь смішний епізод в такій кривавій війні. Взагалі росіяни вже розробили стандартні елементи, стандартні от ці мангали, як називають військові, для захисту від дронів. Але дронів у нас на фронті все більше. Тактика використання поки що не відпрацьована, але я думаю, з часом вона буде більш потужною, ніж зараз, тому що запущені декілька програм і від фондів, і від держави, які дозволяють говорити, що дрони з часом, ну, найближчим часом стануть більш потужними.
Щодо артилерії, я повинен сказати, що ситуація, вона покращується. Артилерісти говорять, що снаряди вже пішли не таким бурною потоком, як це було в 22-му році, 23-му, але вже пішли, я думаю, буквально тиждень, два-три, ми побачимо зміну ситуації щодо постачання снарядів. Наскільки зможемо протриматись, скільки втратимо, або які будуть такі територіальні моменти, ми побачимо, але ну є маркери того, що ситуація може змінитися на краще. Ну, звичайно, ми чекаємо допомогу від Америки, від того законопроекту, який все-таки, сподіваємось, проголосують у Конгресі. Президент Зеленський каже про те, що Україна програє війну, якщо Конгрес США не погодить пакет допомоги. Європа нас не перекриє? Ну, це політичні заяви, і Європа в будь-якому випадку прямо зараз не перекриє. Вони тільки розгортають виробництво снарядів, виробництво техніки, виробництво всього необхідного для війни, і їм потрібен час, тому що заново запустити там снарядний завод – це дуже-дуже довго, це не швидка справа. І питання в тому, що нам потрібно це пережити. Далі Європа має економічні можливості для того, щоб підтримати Україну. Але зараз американська допомога конче необхідна в тому сенсі, що вона вже є, вона знаходиться на складах американської армії і тому може бути поставлена ну буквально в лічені дні. І ось це основне. Те, що рано чи пізно Європа нам зможе допомогти, це очевидно. Але вагаються політики, що може бути запізно. Тому все зараз, що можливо, намагаються кинути в Україну. Rheinmetall каже, що передасть Україні 20 БМП «Мардер», і вони декларують, що постачання цієї нової партії, фактично воно заплановано на 24-й рік. Загалом ми знаємо про нашу співпрацю і вже те, що передавав Rheinmetall Збройним силам України, і «Мардер» в тому числі. Ці машини, як вони зарекомендували себе на лінії фронту, які задачі ними можемо виконувати у цій фазі війни? Ну, ці 20 машин – це більше про те, що потрібно замінити втрачені. Чекати від машини 60-х років 20-го століття чогось такого вау-ефекту на фронті не варто. Це не ті машини, які є так званими геймченджерами, які змінюють поле бою. Це просто надійні західні машини для піхоти. І все. Не більше і не менше, але питання в тому, що для нашої армії нам потрібно не 20, а 200 і 1000 таких машин для того, щоб піхота не ходила в бій, ну, фактично без броньового прикриття. А що зараз, пане Михайле, на вашу думку, могло би стати геймченджером? Ну, з реального. Ну, вже що було можливо, Європа нам поставила. Далі йде дальньобійна ракета «Атакамс» і тактична ядерна зброя. Питання зараз стоїть у кількості. Тобто поставлені 30 «Абрамсів», вони ніяким чином не можуть змінити ситуацію на фронті. Нам потрібно їх 300, нам потрібно їх достатньо багато. А вже практично всі зразки, які знаходяться на озброєнні стандартній американської армії, у нас є. Але питання в тому, що їх дуже замало для того, щоб переламити хід подій. Власне, як і, зокрема, систем протиповітряної оборони і ракет до них. І от, зокрема, Forbes також пише про те, що в Україні, ну і через ту затримку допомоги Україні від США, почали закінчуватися ракети для відбиття ракет. Ну, це не секрет, і ми прекрасно розуміли, що чим більше росіяни будуть вистрілювати по нас ракет, нам потрібно буде їх збивати. Ми бачимо, що вони творять з Харковом і іншими регіонами в тому числі. Як швидко закумулюється світ, тому що німці декларують, що вони зараз дуже швидко зроблять аудит, познаходять системи Patriot, можливо, десь закуплять, можливо, хтось віддасть свої, які вже там не такі модернізовані, скажімо. Але як швидко вони зможуть це зробити? Тому що поки що це декларації. На жаль, у мене є таке відчуття, що це і залишиться декларацією.
Тому що системи протиповітряної оборони – це оборонна система. І ніяка країна вона не погодиться зменшити власну обороноспроможність за рахунок того, що віддасть комусь ці зенітно-ракетні комплекси. Тому що вже очевидно, і багато вже європейських політиків говорять про те, що Європа знаходиться у передвоєнному стані, і кожна одиниця, тим більше такого оборонного значення, вона вже на обліку, і навряд чи хтось самостійно її віддасть. Тому всі ці заклики, вони мають сенс, ми повинні про це говорити, але очевидно, що вже таких комплексів, які могли б постачати в Україну, немає. Щодо ракет, можливі ще зміни в тому сенсі, що не так давно з японцями підписали американці певні угоди, а в світі всього два виробника ракет для Петріот – це Японія і Сполучені Штати. І тому можна очікувати, що ми, можливо, отримаємо партію японських ракет для Петріотів. Але це, знову ж таки, дуже і дуже така примарна надія. Між іншим, про ракети. Як оцінюєте ту спецоперацію, очевидно, яка потенційно, теоретично могла бути зроблена руками українського ГУР, тому що ЗМІ із посиланням на джерела в ГУР підтверджують атаку безпілотниками по Борисоглебському навчальному авіаційному центру, той, що в Воронежській області. Ну а Defense Express своєю чергою пише про те, що там постраждали, ясно, що виробничі цехи, але там ремонтували, зокрема, і ракети до літаків, ну і, очевидно, інше приладдя, яке необхідно для того, щоб атакувати Україну. Ціль легітимна, очевидно, але що це, наскільки це болючий удар для РФ? Проблема наших безпілотників в тому, що вони мають дуже малу бойову частину. Якщо шахеди мають 40-50 кілограмів, то у нас максимум 20. І будь-яке промислове підприємство, тим більше військового значення, це величезно по площі структура, яку ураження двома або трьома або чотирма безпілотниками, воно не призведе до порушення технологічного процесу. Як тільки ми зможемо масштабувати у ці нальоти і одночасно буде прилітати 10-20 дронів, от тоді ми побачимо якийсь ефект. Ефект це поки що він більше психологічний, більше того, що ми можемо дістати, ми можемо в реальності все, що є, це пошкоджені літаки і, звісно, це успіхи морських дронів, які все ж таки змогли на рівних воювати з Чорноморським флотом Росії. Скажіть, пане Михайле, а що буде відбуватися зараз, за вашими оцінками, на Запорізькій атомній електростанції? Тому що росіяни, очевидно, зараз будуть качати тему, що Україна влаштовує провокації, що Україна обстріляла електростанцію, збирається МАГАТЕ на запит Російської Федерації, між іншим. Є також інформація, що Сергій Кирієнко відвідував АЕС. Градус цей зараз буде рости знову, чи існує реальна загроза, що росіяни можуть спровокувати якусь таку нехорошу історію там? Абсолютно ніякої історії вони спровокувати не можуть, тому що ось такі якісь маніпуляції з атомною енергетикою – це табу, і про це росіян попередили не тільки наші західні партнери, а в тому числі і Китай. І все, що зараз відбувається, це чергове таке шоу, і воно не буде мати ніякого значення, тим більше, що МАГАТЕ не має ніяких важелів для того, щоб якісь міри до Росії або до України. Це все як і ООН, не далі якісь балачки, якісь там розповіді про те, як злобні укри обстрілюють свою ж атомну станцію. Ну це ми вже проходили, і я думаю, що кожного року навесні у росіян є таке загострення, яке призводить до чергових засідань. Ми ще побачимо ООН, побачимо ще якусь міжнародну організацію, яка буде щось там писати і щось говорити. Ну, тобто занепокоєння.
Абсолютно точно. Може бути серйозне занепокоєння. Може бути серйозне. Пане Михайле, я хочу ще на сам кінець запитати вас про кадрові перестановки, зокрема в українському війську. РБК Україна із посиланням на свої джерела у Збройних силах України каже про те, що є певні зміни серед командувачів. Зокрема, оперативного командування Південь Андрія Ковальчука було знято, і командувача оперативного командування Захід Сергія Літвінова і Андрія Ковальчука відповідно звільнили із своїх посад. Ротація планові. Це якось, можливо, пов'язано із призначенням нового головнокомандувача. Чим викликання? Які ваші оцінки? Про ці заміни було відомо в військовому середовищі ще відразу після відставки Залужного, але вирішили чомусь, я не знаю, там політичних рішень або ще якісь, або шукали людей на ці посади, але рано чи пізно це повинно було статися. Ці люди звільнені з ОК Північ, Захід і Південь. Вони далі підуть на посади військово-навчальних закладах, але не будуть займати бойові посади. Це люди з обойми Залужного, і, на жаль, так склалася ситуація, що вони зараз не мають просування. Це неправильна ситуація під час війни. Ніякі закулісні ігрища, вони не повинні впливати на боєздатність армії. Але армія такий організм, що він буде функціонувати і далі, і нові обличчя будуть керувати. І це більш-менш стандартна ситуація. Але якщо б це був би мирний час. Тому ось такі, я думаю, що це останні такі, про що говорили і про що будуть говорити перестановки генералів далі, почнеться така робота армійська, яка була, є і буде. А росіяни тасують свою військову колоду? Абсолютно. У них не так давно був змінений командуючий військово-морського флоту, командуючий Чорноморського флоту. Взагалі міняються, як, я не знаю, кожного місяця, після кожного знищеного корабля вони міняють. І міняються і інші генерали. Просто, знаєте, більшість за цим не слідкує і немає потреби слідкувати, тому що війною керує власне Путін і його посіпаки. Тому генерали, яке у них буде прізвище, це взагалі ні про що. Спасибі величезне вам, що ви доєдналися. Михайло Жирухов, історик, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Далі у нас блок оперативних новин. Наша команда зібрала для вас добірку всього найголовнішого станом на цю мить. Зараз все розкажу. Оцінити, скільки систем Patriot є в наявності та скільки можуть надати Україні, закликала країни G7 міністерка закордонних справ Німеччини Анналенна Бербок. Вона вважає, що на зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки стане зрозуміло, хто може допомогти системами ППО. Про це пише NTV. Я нагадаю, в інтерв'ю загальнонаціональному телеканалу телемарафону президент Володимир Зеленський, зокрема, зазначав, щоб закрити Україну повністю, потрібно 25 систем Patriot по 6-8 батарей. Мінімізувати ризики для енергосектору планує уряд до наступної зими. Про це під час засідання Кабінету міністрів сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Замість великих вразливих до атак електростанцій хочуть створити десятки малих розосереджених об'єктів. Давайте почуємо. Ворог здійснив низку інтенсивних атак на об'єкти енергетики. Насамперед йдеться про теплову генерацію. Наше завдання до наступної зими – мінімізувати ризики для енергосектору. Зробити так, щоб в українців у домівках було світло та тепло, а підприємства працювали безперебійно. Тут три основні вектори діяльності. Перший – це, власне, ремонти і залучення допомоги від партнерів. Великі надії покладаємо на фонд підтримки енергетики України, куди наші міжнародні партнери зробили внесків на понад 405 мільйонів євро. Пріоритетно спрямовуємо кошти на закупівлю обладнання для тих регіонів, де ситуація найважча, зокрема для міста Харкова та Харківщини. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, цьому регіону приділяємо особливу увагу. Другий напрямок – децентралізація нашої генерації.
Замість великих вразливих до атак електростанцій потрібно десятки малих роззосереджених об'єктів. Третій напрямок – це посилення нашої ППО. Тут також звертаємося за допомогою до партнерів. Зараз це пріоритет для всієї нашої команди. Так зване позаштатне сходження КАБА сталося у небі над тимчасово окупованим Єнакієвим на Донеччині. Як повідомляють місцеві жителі, перед вибухом у небі літак окупантів здійснив пуски. Попередньо є потерпілі. Полторы тонны, да? Это полторушка. Это не 500. Это все через, еще через дом пролетело. Президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом на Харківщині. Він проінспектував будівництво фортифікацій в області. Тож, як там зводять укріплення? Давайте подивимося ми. Канадська розвідка заявила про втручання Китаю у вибори. За даними відомства, в обох випадках іноземне втручання мало прагматичний характер і було зосереджене переважно на підтримці тих, хто вважається про КНР або нейтральним у питаннях, що становлять інтерес для уряду Китаю. Ми знаємо, що КНР таємно та обманним шляхом могла вплинути на вибори як у 2019-му, так і у 2021-му роках, йдеться у повідомленні розвідки. Офіційно Китай заперечує своє втручання в політику іншої країни. Я ж нагадаю, ліберальна партія прем'єр-міністра Джастіна Трюдо перемогла на обох виборах. Під тиском опозиційних законодавців, незадоволених повідомленнями ЗМІ про можливу роль Китаю, очільник уряду створив комісію із іноземного втручання. Хамас невдоволений пропозицією Ізраїлю про припинення вогню, бо вона, мовляв, не відповідає жодній із вимог палестинських угруповань. Але все одно її розглядає. Про це пише Reuters. 7 квітня Ізраїль і Хамас направили до Єгипту групи для переговорів. У них брали участь катарські та єгипетські посередники та директор ЦРУ Вільям Бернс. Джерела заявили телеканалу «Аль-Кахера», що на перемовинах вдалося досягнути успіху. Нібито обидві сторони пішли на поступки. Компроміси стосувалися звільнення заручників та повернення переміщених осіб на північ сектору Гази. Причому за переміщеннями жителів мають стежити сили арабських держав у присутності ізраїльських сил безпеки. За даними телеканалу, делегація Хамас і Катару ще повернуться у Каїр, щоб узгодити умови остаточної угоди. У Білому ж домі вважають, тепер можливість припинення вогню в Газі залежить від відповіді Хамас на мирні пропозиції. Ну і, зокрема, про те, що відбувається в секторі Гази в Ізраїлі, будемо говорити далі з нашим наступним гостем. Будьте з нами, переходимо до розмови у студії. З нами на зв'язку Марк Бабот, підполковник Генерального штабу армії і оборони Ізраїлю в запасі, військовий експерт, доєднується до нас з Ізраїлю. Пане Марку, я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що ви з нами. Вітаю вас, Україна. Слава Україні. Героям слава. Я, пане Марку, звичайно, хочу говорити про те, що відбувається у секторі Гази, тому що 7 квітня стало відомо, що армія оборони Ізраїлю відвела свої підрозділи з півдня сектора Гази, і це так рознеслось засобами масової інформації, але це не означає, що війна закінчена. Дайте більше деталей. Далеко не закінчена війна. Напомню, що із юга Гази виведена 98-я десантна елітна наша дивізія, но тем не менее по периметру Гази, чтобы напомнить вашим зрителям, пользователям, периметр Газы это узкая полоса вдоль берега, поэтому самая дальняя точка от израильской территории до берега море это 12 километров, поэтому очень маленькая территория. Тем не менее, центральный коридор, он удерживается силами 933-й пехотной бригадой, а из других районов
штабы выведены, но некоторые подразделения остались, и вся территория остается под оперативным контролем армии обороны Израиля. И если нет необходимости там держать бойцов, то не надо. Но когда надо, Израиль рейдовыми действиями входит обратно буквально за несколько минут, так как это было в больнице Шифа, там закончилась рейдовая операция, в которой Израиль пленил более 600 террористов и уничтожил более 250. Поэтому, по словам нашего главы правительства, готовится последняя операция в городе Рафехе, Рафах, и армия, значит, готовится. Глава правительства объявил о том, что как бы уже назначен день, когда это будет проведено. Я очень рад, що але не уточнив Нетаньяху, та не сказав точної дати, але сказав, що визначився. К сожалению, как бы я не уверен, как бы в полной как бы адекватности вот такого заявления, но это уже как бы политическая критика главы правительства насчёт того, что в Газе ситуация очень непростая для Израиля, это факт. Израиль вывел войска, Израиль передает всю помощь необходимую и более чем в огромном объеме. Сегодня вошло более 500 грузовиков, фур в Газу, поэтому у террористов их есенуара нет никакой причины, нет никакого резона менять заложников на заключенных террористов в Израиле. Все, что он хочет, он уже получил, то есть выведены войска, он получает продовольствие, вся территория Газы находится снова под его хоть каким-то контролем, и даже понемножку возвращаются террористы по своим домам, жители и не только жители. Поэтому ситуация очень проблематична, и может быть, в конечном счете, у него нет этих заложников. Это очень трагично говорить, но, скорее всего, из 133 заложников, которые должны быть у него в руках, очень может быть, что ситуация, я даже не могу это озвучить, но очень многие из них, скорее всего, не в живых, и поэтому ему просто нечего менять. И поэтому ситуация, буквально ждем окончания переговоров, куда, что, как. Наша делегация находится в Каире, делегация Катара и Египта там же. Египет сегодня, он такой самый главный посредник в этих переговорах, и, к сожалению, ситуация не очень понятная никому, и даже наши ведущие специалисты не понимают, куда ведет наш глава правительства. Напомню, что в Рафехе еще бригада Хамаса не затронута, коридор Филадельфии не перекрыт, в лагерях центра Газы Эль-Бурейдж и Дир-Аль-Балах тоже еще войска, которые Хамаса, подразделения, которые не участвовали полностью в этой войне. И поэтому сейчас Израиль практически не достиг ни одной из озвученных целей. Марк, я зараз, ми ще поговоримо з вами про ці перемовини, які відбуваються у Єгипті. Я хочу про відведення військ все-таки з частини сектору Газу запитати. Наскільки сильним був тиск США, зокрема, у прийнятті такого рішення? Я думаю, что влияние и давление США, оно очень влиятельно, очень существенное. Тем более, что личные отношения, скорее всего, между Байденом и Биби, они очень непростые. Это как бы understatement, потому что по-настоящему последний разговор, насколько все передали, длился около получаса 40 минут. И там было уже озвучено мнение, что Байден просто требовал от главы правительства прекращения огня, завоза, большого завоза гуманитарной помощи. Напомню, что строится параллельно порт. Это то, что хотел Хамас. Он это получил, не отдав ни одного заложника. Поэтому как бы все смотрят на отношения Израиля с США, как будто они безоблачные. Это далеко не так. Уже было угроза прекращения военной помощи или приостановления этой помощи. Напомню, что Байден смотрит на свое левое крыло в партии перед выборами, а
А Бібі, может быть, ждет Трампа. Поэтому тоже тут ситуация очень непростая, проблематичная. В самом нашем военном кабинете все три постоянных члена кабинета, министр обороны Галланд, Биби, глава правительства и генерал в отставке Ганс, они друг с другом даже не очень контактируют, поэтому разлад очень непростой. Я думаю, что все это, я надеюсь, во всяком случае, куда нам деться в Израиле, если не надеяться на все-таки хороший конец вот этой страшной трагедии, которая началась 7 октября. Я чому питаю про тиск? Я так розумію, що він збільшився, зокрема, після того, як під вогонь армії Ізраїлю, в тому числі, потрапив і американець, який загинув в одній із місій, так? Ну, якщо я зрозумів правильно вас, я повторіть ваш вопрос, якщо ви зможете, на русском языке, потому что я не точно понял, но... Я говорю о том, что, может быть, вот это давление от Байдена и Америки, началось ли оно, ну, вот в таких масштабах, что пришлось выводить войска с части сектора Газа после того события, когда под обстрел попали, я так понимаю, не представители какой-то миссии были, и там вот была благотворительная какая-то организация, очевидно, да, где погиб один американец в том числе. Связаны ли эти события? Там погибло 7 граждан Европы, между прочим, польский гражданин, американский, британский, там другие тоже граждане Европы и в США. Это организация по-настоящему гуманитарная, World Global Kitchen, это люди, которые по-настоящему там работают с разрешения Израиля, между прочим. Это была трагическая ошибка, потому что они разъезжают на тех же машинах, это пикапы Toyota белые, на таких же машинах террористы атаковали Израиль, и поэтому на низшем звене, на низшем уровне тех офицеров, которые занимаются отслеживанием террористов, когда они увидели белые пикапы, они просто, как бы, может быть, не сделали все действия, которые нужно было сделать для того, чтобы их полностью опознать, и две машины были поражены. Это несмотря на то, что они, да, создали координацию с израильскими войсками, они работали на разгрузке вот именно там корабля с гуманитарной помощью, и это огромная ошибка. Израиль принял на себя ответственность буквально немедленно. Напомню, что вся эта война, вся эта трагедия началась по инициативе Хамаса, поэтому они ответственны за эту трагедию. Израиль ошибся, Израиль принял на себя ответственность. У нас два офицера были отстранены от должности во время боевых действий. Это очень серьезно. Генерал, начальник военного округа Южного, получил строгий выговор. Это очень серьезно в Израиле. Всем людям, всем же гражданам, которые там погибли, будет выплачена огромная компенсация. Поэтому Израиль в этом смысле, без сомнения, принимает на себя, дай бог, чтобы все те, кто воюют и ошибаются, принимали бы на себя такие ответственности, которые берет Израиль. Но, да, это действие, без сомнения, не повлияло на улучшение отношений между Байденом и Биби. Ці перемовини, повертаючись до цієї теми, які відбуваються в Єгипті, які зараз ключові цілі Ізраїль ставить перед собою, зокрема, перемовляючись із представниками ворога, фактично, да, із делегацією іншої сторони. І як далеко просунулися в ході цих перемовин, тобто чи зрозуміло, що буде опісля цієї війни, зокрема, з сектором Газу в тому числі? В общем, договоре о обмене заложников, хотя назвать женщин, детей, стариков заложниками, это очень проблематично. Тем не менее, 133 человека находятся там, в том числе примерно от 30 до 50 погибших. Израиль говорит о том, что мы готовы на все требования. Это происходит из-за того, что по ценностям Израиль признает перед своими гражданами ответственность, то есть армия и политики признают ответственность за эту трагедию. Израиль не сумел воспрепятствовать такой атаке, не сумел
прийти вовремя на помощь, не сумел спасти этих людей. И поэтому первое, главная цель Израиля – освободить заложников. А потом можно говорить про вторые, третьи и четвертые цели этой войны. Мы объявили обмен заложников и уничтожение Хамаса как военной политической единицы и потом, может быть, уничтожение главарей Хамаса. Но самое первое – это освобождение заложников. Поэтому Израиль в Каире согласился на все условия Хамаса. Проблема в том, что сегодня у Хамаса нет, на Хамас нет рычагов влияния, чтобы повлиять, поменять. Потому что, как я уже сказал, продовольствие, медикаменты, вода, все необходимое заходит на территорию Газы. Раз. Войска вышли без того, чтобы они отдали заложников. Поэтому как бы ему не горит. У него самая главная цель – выиграть время. Именно это его как бы надежда, потому что он понимает, что чем больше идет эта война, тем больше давление на Израиль, и поэтому он понимает, что как бы козыри в его руках. Чем больше он продержится, тем больше шансов, что США все-таки прикажут, надавят и достигнут того, что Израиль вынужден будет вывести войска. Израиль не может это сделать, потому что в этом случае Израиль проиграет эту войну. Это не говорит о том, что Израиль прекратит существовать, но как военная единица это будет очень проблематично на Ближнем Востоке, если Израиль не достигнет хотя бы освобождения заложников и уничтожения Хамаса в Газе как военной и политической единицы. Поэтому, как я сказал в начале, ситуация в Израиле, она очень непростая, патовая, тем более, что даже с политической точки зрения для нашего главы правительства как бы есть какие-то положительные стороны в продолжении этого конфликта. Про політичну складову внутрішню в Ізраїлі ми обговорювали також і ті протести, ті мітинги, які відбувалися безпосередньо всередині країни, власне, проти Беньяміна Нетаньягу і його уряду. Наскільки є оцей тиск всередині Ізраїлю безпосередньо на уряд, зокрема, і десь за ті поступки, які відбуваються? По всім опросам общественного мнения, сьогодні, якщо будуть вибори в Ізраїлі, глава правительства не получит мандата на создание правительства. То есть его коалиция вместо 64 получит около 40 мандатов, а оппозиция получит 65. Значит, власть должна поменяться. Все в Израиле понимают, что после войны эта власть должна уйти. После войны должны произвести расследование на всех уровнях. Пол генерального штаба как минимум должны уйти в отставку. Военная разведка, Южный округ и так далее. Но многие говорят, давайте закончим войну, а потом мы это все будем делать. Поэтому в любом случае у главы правительства очень проблематичное будущее. Это раз. Между тем, сегодня демонстрации против главы правительства, против политики правительства, они идут как бы параллельно. С одной стороны, семьи заложников и заложники, которые были освобождены, еще десятки тысяч людей требуют немедленного согласия на все условия Хамаса, то есть, чтобы обменять заложников. И вместе с ними идут все те, кто протестовали уже до этой войны против главы правительства, против его очень правого, радикального правительства, коалиции. Напомню, что в коалиции находятся две, ну, я даже не знаю, как их назвать, но такие праворадикальные партии, которые не принимаются ни в мире, ни в США как легитимный даже партнер к визиту или к переговорам. Поэтому ситуация с политической точки зрения очень проблематична. Парламент наш, правда, ушел в отпуск на праздник Пасхи, еврейской Пасхи, и поэтому сейчас как бы политическое давление, оно поменьше, но общественное давление, оно очень высоко. И каждый день, буквально каждый день происходят демонстрации и в Иерусалиме, и в Тель-Авиве, и в других городах против правительства, за освобождение заложников и за окончание этой войны вот именно таким способом. Конечно, это не
предает их Ясинуару, он это все видит, он понимает Израиль, он сидел в израильской тюрьме, он знает нашу внутреннюю политику, это не придает ему как бы причин продолжать обмен заложников, когда он понимает, что у нас самих как бы в обществе вот такой вот разбой. Це показово. Я дякую вам за розмову. Дякую, що ви доєднуєтесь. Нам важливо знати, і що відбувається у вас також. Дякую. Марк Бабот, підполковник Генерального штабу армії оборони Ізраїлю в запасі, військовий експерт, був з нами на зв'язку. До зустрічі. Дякую. Дякую вам. Оперативні новини. Далі традиційно у цій порі, як завжди, наша команда підготувала для вас усе найголовніше, найсвіжіше. Буде зараз багато інформації. Додому з тимчасово окупованих територій вдалося повернути 15-річного хлопця-сироту. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Він зазначив, життя в окупації – це суцільна небезпека та перевиховування від так званої окупаційної влади. Бабуся-опікунка вирішила більше не наражати на небезпеку юнака та себе і наважилася виїхати на підконтрольну Україні територію. Над цим поверненням працювали одночасно організація Save Ukraine, органи опіки та піклування, служби у справах дітей. Зараз дитина і бабуся у безпечному місці, їм більше нічого не загрожує. З ними працюють психологи та медики. З початку 2024 року на підконтрольну Україні територію повернуто 56 дітей із Херсонської області. Пошкоджено щонайменше 5 багатоквартирних будинків, 7 адмінбудівель, теплицю, 9 цивільних автомобілів. Такі наслідки нічної атаки Дружківки, що на Донеччині. Про це розповіли у поліції. Там кажуть, вдарили РФ-4 ракетами із ЗРК С-400. Цивільні жителі не постраждали. Наслідки атаки можемо побачити далі у сюжеті. Відбувся черговий обстріл території міста Дружківки з боку РФ. Наслідок якого було завдано пошкодження адміністративної будівлі. Крім того, знали пошкодження 5 будинків цивільної інфраструктури та громадські приміщення. Було пошкоджено школу-інтернат міста Дружківки. На місці скоєння злочину було зібрано достатньо доказів для внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. Наразі триває досудове розслідування. Оце перший приліт, так? Да? Так. Да. Ага. От обвал здесь, обвал там, а все остальное повністю рами, стекла, внутрішні двері, везде, везде. Теплиця, прачка, стекла теж повилітали всі. Здесь був комунальне підприємство, дитячий будинок-інтернат. І скільки тут дітей? Було десь 350 чоловік. Ну, персонал, все. Тобто, були різних категорій діти. Здесь, ну, працювали. Повылетали. Он кусок забора отогнуло. Под навесом две этих шиферины раскололись на три части. Можете зайти посмотреть. А коли було? Ну, где-то около 3 часов ночи. Ну, может, без 5, может, без 10, потому что я сразу ж встала. Сильні вибухи були? Скільки було їх? 2, потом еще 2. Вдень ворог знову атакував Одещину. Атаку здійснили з тимчасово окупованого Криму, ймовірно, балістичною ракетою «Іскандер-М». Про це повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, під ударом опинилася прибережно-рекреаційна зона. Наслідки наразі уточнюють.
Болгарія прискорить надання військової допомоги Україні. Запевнив новопризначений тимчасовий виконувач обов'язків міністра оборони Атанас Запрянов. Він наголосив на необхідності пришвидшити надходження двох пакетів військової підтримки. Визнаючи критичну необхідність швидких дій, він зауважив, що тимчасовий уряд Болгарії не може дозволити собі тривалий період бездіяльності і має зробити пріоритетом збільшення темпів діяльності. НАТО потрібно майже 10 трильйонів доларів, щоб переозброїти свої армії. Для низки урядів це стане справжньою проблемою в умовах сучасних збройних перегонів. Про це пише Bloomberg. У виданні зауважили, що торік світові країни витратили рекордні 2,2 трильйони доларів. Окрім того, вони прагнуть змінити рівень ВВП на оборону до 2%. Але деякі офіційні особи кажуть, що фінансування оборони потрібно збільшувати аж до 4%, щоб виконати плани НАТО. Якби США та їх союзники із G7 виконали такі плани, то видатки на переозброєння склали приблизно 10 трильйонів доларів, зауважують у Bloomberg. Росія звинуватила українську Burisma Holdings у фінансуванні терактів. Заяву слідчого комітету РФ поширюють пропагандистські видання. Окупанти вигадали, що кошти, які надходили через нафтогазову компанію, що діє на території України, використовували для терактів у Росії. Особливу увагу приділили тому, що у Burisma Holdings працював син президента США Хантер Байден. Я нагадаю, відповідальність за теракт у підмосковному Кроку-Сіті взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава», відоме як ІДІЛ. У місті вилає сирена, а людей закликають евакуюватися. Паводок добрався до Оренбурга, що у Росії. Вода уже у південній частині міста, до центру залишилося декілька кілометрів. В місцевих чатах пишуть, що окрім обласного центру постраждали селища поблизу, такі як Дубовий Гай і Дубки. Загалом затоплено в регіоні понад 10 тисяч будинків. Ввели режим надзвичайної ситуації. Напередодні мер Оренбурга закликав терміново виїжджати із міста. Але евакуюватися усім не вдасться. У місцевих чатах пишуть, що влада і правоохоронці ігнорують дзвінки, а вивозять людей тільки для телекамер. Жителі регіону подали уже майже 15 тисяч заявок на виплати у зв'язку із паводком. Внимание! Производится евакуація! Больше полутора метров уже, то есть вода зашла уже во все дома. Китай підтримує скликання міжнародної мирної конференції щодо України, але хоче, щоб вона відбулась за участі Росії. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ країни після зустрічі його очільника Ван Ї та Сергія Лаврова. Ось як пояснила позицію КНР речниця китайського міністерства. Міністр закордонних справ Ван Ї зазначив, що в питанні України фундаментальною позицією Китаю є 4 обов'язкові умови, запропоновані Сі Цзіньпіном. Ми сподіваємось побачити швидке припинення вогню. Китай підтримує організацію міжнародної мирної конференції, визнаної як Росією, так і Україною, в якій усі сторони зможуть взяти участь на рівних і справедливих засадах для обговорення всіх мирних планів. Над Європою нависає війна. Лідери мають знайти нові способи профінансувати та підготуватися до потенційно ширшого конфлікту на континенті. Таку заяву зробив головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. Його коментарі з'явилися після того, як декілька європейських військових і політичних лідерів попередили, що Росія потенційно може розпалити війну із НАТО в найближче десятиліття. Бої розпочнуться не завтра, але ми не можемо заперечувати цю реальність, сказав Борель у своїх найбільш відвертих коментарях та закликав ЄС до пошуку нових шляхів вирішення і збільшення інвестицій в оборону. Саймон Гарріс став наймолодшим прем'єр-міністром Ірландії. Про це пише Reuters. Члени Палати представників парламенту проголосували за його призначення після неочікуваної відставки Лео Вараткара. Гарріс – наймолодший на цій посаді в історії країни. Йому 37 років. За призначення Гарріса проголосували 88 депутатів проти 69. Його кандидатуру затвердив президент Ірландії Майкл Гіггінс. На тлі розслідування журналістів «Слідство інфо» голова СБУ Василь Малюк відсторонив керівника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка та відправив на фронт.
Про це повідомило агентство «Інтерфакс Україна» із посиланням на спецслужбу. На час проведення перевірок Вітюк проходитиме військову службу у спецпідрозділі «Альфа». Наразі він уже виїхав на виконання бойових завдань, запевнили в СБУ. Я нагадаю, у своєму матеріалі журналісти розповіли про нібито спробу спецслужби мобілізувати їхнього колегу. Слідство «Інфо» стверджує, що так хотіли покарати розслідувача. Зокрема, йдеться про матеріал щодо майна родини глави Департаменту кібербезпеки спецслужби Іллі Вітюка. Ну і, зокрема, про рішення відсторонення Вітюка ми будемо говорити далі з нашим наступним гостем, але розпочнемо із подій міжнародних. Будьте з нами, переходимо до розмови. З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Добрий день, раді вітати і бачити, пан Тарас. Доброго дня. Пане Тарасе, тут історія така. Лавров поїхав у Пекін. Очевидно, ну, по-перше, підготовлювати зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня, яка в травні відбудеться. А по-друге, просити про те, щоб Китай відстоював інтереси Російської Федерації, зокрема, на тому саміті, який пройде у Швейцарії. Український саміт миру. Ми ще не знаємо достеменно, чи буде представлений Китай на цьому форумі, але на цьому саміті. Але Китай каже, що її підтримує в разі, якщо там буде присутня Росія. Як вам видається, як можуть розгортатися події на тому саміті? Ну, Китай обстоює інтересу Китаю, в першу чергу. І, звичайно, що на Росії, якщо Росію підтримує, тільки з однієї причини він хоче, щоб війна продовжувалась, в принципі, нескінченно довго. Щоб і Сполучені Штати виснажували ресурс, так? І Росія під керівництвом Путіна більше здавала ресурсів Китаю безпосередньо. Тому, звичайно, що він завжди так себе буде поводити. Начебто він за мир і за статут ООН, а в реальності десь буде більше, звичайно, підігрувати Росія. Так, взагалі, йому цікавий сценарій, коли війна буде продовжуватись дуже-дуже довго. Власне, коли говорити про ті новини, які вже є, що стосуються цього саміту, вчора Bloomberg, мені здається, писало про те, що попередньо він прийде у червні, десь всередині червня, і кажуть, що присутніми можуть бути сотня країн, ну, близько сотні країн. Чи всі це ті країни, яких нам вдалося дипломатично переконати у нашій позиції в правильності нашої формули миру? Ну, дивіться, формула ж миру, вона ж пройшла голосування в ООН. Так, там є певний набір країн, які за це проголосували. І тому це така платформа і позиція України. Тут питання в тому, що ну є от позиція, давайте запрошуємо Китай, в тому числі в даному випадку українська дипломатія так робить для того, щоб ну це такий хід, що ми за мир, так і а той, хто не приїжджає на саміт миру, ну начебто і не дуже за мир. Да, і це дуже правильна в дійсності позиція. Це таке, знаєте, як добре слово. А далі повинна бути включатися українська армія, яка вже пістолетом буде доводити добре слово до результату, який повинен доходити. Тобто повинні продовжуватись удари по території Російської Федерації, можливо залетіти десь в газогони, в компресорне в першу чергу, для того, щоб які в тому числі йдуть на Китай. Для того, щоб Китай теж розумів, що їхнє звичайне побажання – це їхні побажання, але у України є власні інтереси. І якщо хочете, щоб отримувати дешеві ресурси, наприклад, від Росії, то змушуйте Росію, як вони тоді говорили у 21-му році, Рябков стосовно НАТО, забирати манатки і шарувати на границі 97-го року. От те ж саме, забирати манатки і йти з України, якщо хочете отримувати безперебойно ресурси. Тоді я вас запевняю, до слів дипломатів і до України будуть прислуховуватись більш уважно. Воно то все так, але в Штатах казали, що, до прикладу, по НПЗ вже давайте, ну, не дуже стріляйте. Ну, слухайте, ну, мало що вони там говорять. Ну, багато, вон Курт Волкер виступає, що не треба це робити. Он представник Пентагону виступив, сказав, що українці мають право бити куди хочуть, якщо є власна зброя. За іншими коментарями звертайтеся до України.
Ви повинні розуміти, що певна є частина політикуму Сполучених Штатів Америки, які тягнуть Україну туди, куди їй не цікаво. Ми повинні звикнути, що інтереси України і Сполучених Штатів Америки, ну, частини адміністрації Байдена, не співпадають з українськими, а інші співпадають. І тому те, що там говорять, це добре, але тут питання в тому, а що в обмін? Це якраз демонструє залежність і така стратегічна інформація. Чим більше ми будемо бити, тим краще буде для нас. Це і перебої з постачанням палива. Ми вже бачили вчора повідомлення Reuters, що вони вже в Казахстані шукають паливо, і в Білорусі. Значить, в Білорусі теж повинно щось статися. Це превентивна теж робота по захисту, в тому числі НАТО. Тому що менше то паливо в Білорусі і Росії, менше ймовірність того, що вони попруться на цей Сувалський коридор. Тобто активність повинна бути, а не слухати, що нам говорять. Якби Ізраїль слухав, що йому постійно говорять, давно країни не було. І тому Україна повинна чітко і ясно заявляти, що, як в принципі Зеленський сказав, що в даному випадку ми будемо туди рухати, куди треба. А те, що там Financial Times пишуть, що зухвала поведінка СБУ і ГУРа на території Росії, так? Що значить зухвала? Це і військові цілі, які чітко вказані. От Курт Волкер, він не діючий політик, але теж має вагу. Він сказав, що Україна може бити по аеродромах, може бити по НПЗ і так далі. Ну, продовжувати бити. Там гурівські дрони там залітають вже на цьому вже на Балтійському морі. СБУшники мочать вже аеродроми на території Росії в Ростовській області. Оцей Морозелки, чи як там називається, Морозовська. Там це Морозовська. От так і треба. Далі наступне питання: це нафтопроводи, компресори на нафтопроводах. Оце буде сильний удар по Росії зовсім. Те, що такий вереск стоїть, значить Україна знаходиться на правильному шляху. І це означає, що частина адміністрації Байдена досі розглядає Росію в якості свого союзника у війні з Китаєм. Це добре, але це не наші проблеми. Тоді теж говорить Росія, теж їхніми словами, забирайте манатки з України, так, якщо хочете зберегтись в якості союзника для Росії. От і все. Так що давайте не слухати, що нам будуть говорити. ВПК, власні збройні сили, уряд повинен закачувати зараз ресурс кредитний в ВПК, забезпечувати страхування ВПК, підприємств ВПК, так, забезпечувати секретність підприємств ВПК, бо я чув одного з промисловців, який говорить, що не хочу заходити, ну, з бронетехніки, по-моєму, говорили, що не хочу заходити іноземці, тому що підприємства ВПК ледь на відкритому доступі. Безпековий фактор, так. Далі, потім боротися з корупцією. От сьогодні НАБУ, ми бачили, спільна операція з цими, з поляками, по завищених цінах по імпорту цих боєприпасів, те, що було в перший час війни, там по прогресу щось, якісь там питання були і так далі. От треба теж боротися з тим, щоб не було завищених цін, тому що, в принципі, є можливості імпортувати зброю за нижчими цінами. Це, до речі, теж повинно бути засекречено, бо у нас по митних даних можна купити, знаєте, на відкритому ринку в інтернеті і знайти взагалі, хто звідки і за якими цінами привозиться. Теж повинно бути засекречено. Те, що НАБУ почала це робити, дуже добре, тому що ціни можна знайти краще. І добре, що правоохоронці в даному випадку почали працювати, як їм належить працювати. Андресе, водночас я все-таки хочу нас повернути до американських грошей. Президент Зеленський сказав, що ми програємо цю війну, якщо Америка не погодить цей проект закону. Своєю чергою Курт Волкер запевняє, що в квітні місяці це рішення, таке очевидно, може бути ухвалене. Він каже, що переконаний навіть, що саме так і станеться. А ви переконані? Ну, дивіться, вчора була досить цікава заява не політиків, а голови такої солідної компанії, як JP Morgan, так? Який сказав наступне, що допомога Україні – це відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки, її політики,
політиці «America is the first». Що це означає? Такі люди такого рівня, ну, вони взагалі мало говорять. Якщо говорять, то це означає, що дуже-дуже багато. Да? Це означає, що ця свистопляска, яку влаштували в тому числі деякі американські політики навколо допомоги Ізраїлю і Тайваню і Україні, деяким колам, дуже серйозним колам, це не політики, це, знаєте, люди, які керують трильйонами, ну, трохи починає набридати. Далі, ми бачимо, Кемерон поїхав до Трампа, з Джонсоном теж буде зустрічі, тобто Британія тисне в тому числі в цьому напрямку, разом з Францією, також там починаються такі рухи. Тому я вважаю, що висока частка ймовірності, що все ж таки військова допомога Україні буде надана. Щодо фінансової допомоги, це поки що відкрите питання. Я не виключаю, що вона буде скорочена, ця частина. Скороченою чи кредит? Ну, тут, якщо це буде ленд-ліз, то нехай буде ленд-ліз. То, знаєте, воно в дійсності не має великого значення, тому що, якщо дивитися, як ленд-ліз побудований, це ж таке. Тобі відкривають кредитну лінію, ти береш все, що завгодно, не тільки стосується зброї, стратегічні матеріали для виробництва зброї і так далі. А потім, за підсумками війни, все, що витрачено на полі бою, воно мінусується. Далі дивляться, що там, в якому стані знаходиться зброя, щось це залишається, щось не залишається, потім домовляється. Щось повертається, щось може оформлено дуже довгу розстрочку. Ну, наприклад, якщо брати ленд-ліз Великобританії у Другу світову війну, ну, їм загалом приблизно 30 мільярдів дали, ну, в тих грошах. Ось, ну, це приблизно 300 мільярдів, так, зараз, у нинішніх грошах, може, навіть трохи більше. За підсумками війни, вони зійшлися, що Британська імперія винна Сполученим Штатам Америки аж 3 мільярди, так, ну, тобто 30 і 3, ну, різниця, в 10 разів різниця, і вони виплачували там по 100 мільйонів на рік приблизно, і закінчили виплачувати в 2006 році. Тому я вважаю, що якщо так, то нехай так воно вже буде. Ну, на сам кінець ще одне, хочу запитати про наші внутрішні події, зокрема, про стало сьогодні відомо, що за рішенням керівника СБУ Василя Малюка було відсторонено голову кібербезпеки Вітюка після того скандалу, який відбувся з приводу майна, купівлі майна потенційно його дружиною. Ну і, власне, що він відсторонений на час перевірки. Такі історії, скажіть, як вони... Ну, по-перше, на внутрішню нашу аудиторію, як вони спрацьовують, та? Тому що, ну, і власне, і на захід, і на наших партнерів, в тому числі, коли нам закидають якусь корупційну складову. Слухайте, ну, давайте теж не перебільшувати корумпованість нашої країни. То, знаєте, я бачу цих соцопитування, українці більше говорять про корупцію, ніж про ворога. Ну, не корумпована у нас настільки країна. Абсолютно корумпована країна, щоб ви розуміли, це коли розвалюється зовсім державний апарат. При перших же ударах. От Афганістан, коли виходили звідси американці, там була повністю корумпована влада. Державний апарат розвалився протягом місяця. У нас такого немає. Чи крадуть у нас? Так, крадуть. Це ніхто не заперечує. Але не так, як здається українцям в дійсності. Якщо є питання до боротьби з корупцією, у нас є НАБУ на це. От нехай вони розбираються. І САП, і все інше, НАЗК і так далі. Тому ці антикорупційні органи повинні займатися корупцією. Як і стосовно цієї історії. Якщо є там підозра стосовно незаконного збагачення, так вирішуйте, порушуйте кримінальні там справи і вирішуйте, розбирайтеся. Малюк, мабуть, правильно зробив, відсторонив на час перевірки. Якщо там буде підтвердитися, ну, мабуть, ця людина буде звільнена. Тому що систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. А стосовно того, що хто про нас щось подумає, слухайте, ну, давайте теж позбавлятися цього комплексу меншовартості. Ми самі собі повинні подобатись, так? Ми самі собі повинні розуміти, що це погано, так? І створювати тиск, в тому числі, щоб в першу чергу і антикорупційні органи ефективніше працювали, так? І самі собі повинні бути. А те, що там подумають, ну, це то 25-те питання. Так, а що, приховувати це? Ну, не приховаємо.
Так і що? Та що не крадуть, знаєте, на що не крадуть на Заході? Крадуть на Заході, але ж вони це не приховують, тому що систему характеризує, знову таки, не помилка, а реакцію на помилку. Реакція. Якщо така реакція є, і так далі. То що, знаєте, ми щось забули, як от, знаєте, ви собі, от там 11-12 рік, у час Януковича, коли там якийсь скандал був, то навіть ніхто б навіть і не подумав когось звільняти взагалі. А тепер, ну, СБУ бере, реагує, так, як згодно. Адекватний керівник. Да. Дякую, пане Тарасе, за розмову, що доєдналися. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую. Ну, ми рухаємося далі, і, власне, от про що будемо говорити. Оперативник карного розшуку у складі зведеного батальйону Нацполіції «Захід» Андрій Півень відповідав за аеророзвідку в місцях проведення бойових дій на сході України. На рахунку розвідгрупи чоловіка понад два десятки знищеної техніки окупантів, чимало живої сили ворога, зруйновані фортифікаційні споруди. Більше матеріалів Нацполіції давайте подивимось разом. З жовтня місяця ми заїхали в Донецьку область. Поїхали в населені пункти Лиман, Червоний Лиман. З Лимана ми заїжджали в Серебрянський ліс. В Серебрянському лісу безпосередньо ми виконували бойову задачу. Моя бойова задача була аеророзвідка, виявлення, знешкодження техніки противника та коригування вогню. Ми були спільно у підпорядкуванні з 100-ю окремою бригадою ТРО Волині, яка перебувала з нами на позиціях. Перебували в Серебрянському лісі неподалік населеного пункту Діброва, Луганська область. Ну, тобто у нас була межа Донецької і Луганської області. Тобто ми безпосередньо там перебували на позиціях. Добрий ранок. Задачі оператора дрону – це знаходження техніки ворожої, особового складу противника, їхнє пересування, перебування, постройки фортифікаційних споруд, які вони намагалися ближче до нас налаштовувати, копати, щоб вже планувати якісь наступальні дії в сторону нас. Техніки знищено за допомогою дронів дуже багато, тому що дрон – це маленька така пташка і це великий плюс для нашої перемоги. Тому що завдяки дронам, маленьким оцим пташкам, ми бачимо все, що відбувається на їхній території. І так само дроном коригуємо наші штурмові дії наших воїнів-штурмовиків. Без очей дуже важко на фронті. Тобто дрон – це в першу чергу це безпека нас і наших побратимів. Був виліт дроном моїм. Біля Діброви противник під'їхав на МТЛБ. І залишили МТЛБ, бо якісь технесправності чи тому інше, ми не розуміли. Тобто ми перевіряли, провели розвідку, провели дорозвідку і скоригували вогонь і знищили їхнє МТЛБ. І потім вже контролювали, як їхній особовий склад противника вже рухався пішки. Після цього, як вони зрозуміли, що ми знищили їм техніку, ми прийняли рішення, що відпрацює FPV нашого ЗСУ. Це дрон «Камікадзе». То дрон «Камікадзе» знищив також особовий склад противника. І це дуже було нам на руку, так як вони не могли ближче під'їхати до нас. Після цього ми виявляли туди, куди вони ховаються, в які будинки, де в них боєкомплекти заховані, хто до них приїжджає. Тобто ми бачили їхню евакуацію. Так як вони розбивали нашу евакуацію, то нам хотілося помститися за наших хлопців. Так само ми знаходили їхню евакгрупу, яку також знешкоджували. На нашому рахунку багато техніки було знищено. Я думаю, більше двох десятків. Це те, що ми виявили, те, що ми бачили, те, що ми розуміли, підтверджували свої цілі. Ми знаходили їх, ми бачили, як вони виїжджають з населених пунктів Кремінної, Кузьміне. Це ті населені пункти, які перебували в нашій зоні відповідальності. Тобто це населений пункт, який окупований ними, і ми його хотіли як
набагато швидше звільнити. Тому ми контролювали цей процес. Були знищені і Т-90 їхні танки, і МТЛБ, і буханки, ну, різний вид техніки, який ми бачили. Були ситуації, коли ми контролювали евакуаційну групу 100-ї бригади, тому що їхні пташки виконували іншу задачу, а наша пташка супроводжувала авак-групу і прикривала її з неба. Тобто ми бачили пересування противника і бачили, куди прямує наша авак-група, і повідомляли їм, ну, в онлайн-форматі, по радіозв'язку. Тобто ми коригували, куди йому їхати, куди йому повертати, де забирати поранених. І, ну, цим, я думаю, що ми врятували життя тим хлопцям, які стали 300-ми, і їх довезли і врятували. Були ситуації, коли нам розбило транспортний засіб на позиції. Ми поверталися з бойової задачі на перезарядку дроном, і почався обстріл. Після того, як обстріл трошки притих, що ми замітили, що пташка ворожа полетіла на перезарядку, я прийняв рішення піти перевірити транспортний засіб, щоб мати розуміння, чи ми зможемо виїхати. Під час того, як ми доходили до транспортного засобу, почався масований обстріл, дуже, дуже інтенсивний, різного калібру снарядами, і один із снарядів розірвався біля нас. Ми впали на землю від волни, тому що снаряд, ну, те, що я пам'ятаю, ну, дуже близько розірвався. Дочекалися припинення обстрілу, після чого ми вирушили до автомобіля, де нас уже на зустріч виїхала група прикриття. Була ситуація, коли противник різко поміняв свої плани. Противник намагається взагалі вночі наступати, але він виїхав в білий день. І вони виїхали на наші передні спостережні пункти в населеному пункті Діброва, виїхали з населеного пункту Кремінної. Наші воїни 100-ї бригади ТРО дуже міцно їм, так скажем, дали прочухана. Вони виявили і почали просто коригувати вогонь нашої артилерії, тобто і знешкоджувати техніку і особовий склад противника просто в ноль. Якби не пташки, то не було б цього результату. Ну, власне, зокрема, і про ці пташки будемо далі говорити з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового атамана Івана Сірка. Ми вас раді вітати, раді бачити. Добрий вечір, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава. Пане Юрію, я, безперечно, найперше про часів Яр хочу запитати, тому що росіяни продовжують спроби наблизитися, тиснуть, намагаються застосувати, кажуть, тактику, як колись в Бахмуті, власне, і Авдіївці, і по флангах обходити, і їх там, кажуть, кількість величезна. Вашими очима, якою є та війна біля часового Яру? Часів Яр безпосередньо – це основний район зосередження противника, але дійсно, правду кажуть, противник намагається діяти бити не в лоб, а додатково до ударних дій по самому часовому Яру обходити по флангах Богданівка і Іванівська. Штурмує по-різному, набирає спроможності і інтенсивності. До прикладу, 4 дні тому противник проводив такі масштабовані потужні ударно-штурмові дії в напрямку часового Яру і Іванівського. Було задіяно противником близько 30 одиниць легкоброньованої техніки, броньованої техніки. Відбулося так: спочатку масований артилерійський обстріл ствольної артилерії, а також систем реактивного вогню «Град Ураган». Після цього вперед пішла броньована техніка, легкоброньована техніка з штурмовими групами зверху, за прикриттям танчиків, розвідувальних засобів БПЛА, а також ударних дронів і ланцетів, які працювали на контрбатарейну боротьбу. Відповідно, намагалися вразити наші артилерійські засоби. Паралельно противника прикривали з повітря літаки з керованими авіабомбами і гвинтокрили. Все, як прописано в статутах російсько-окупаційних військ, працювали, що називається, по книжці. Але противник в результаті цих масованих ударно-штурмових дій суттєвих тактичних успіхів на полі бою не мав. Силам оборони вдалося знищити понад 20 одиниць легкоброньованої техніки. Тільки підрозділу, який я маю за честь очолювати, вдалося 9 легкоброньованих типу БМП, БМД знищити. Також ще знищити багі з піхотинцями, 2 пошкодити. Віртуозно спрацювали протитанкісти, артилеристи, піхотинці і в цілому всі сили оборони. Противник, як я сказав, тактичного успіху не мав. Була знищена його як техніка, так і відповідно особовий склад, яким він проводив ударно-штурмові дії.
тим групам, які вдалося спішити і зайняти позиції, ми їх також вибили. Тому, незважаючи на брак боєприпасів, незважаючи на слабкість, силам оборони вдається утримувати рубежі на чесну міру і не віддавати повною мірою противнику тактичні ініціативи на полі бою. Пане Юрію, ми сьогодні в мережі гуляла фотографія про те, що росіяни намагаються свої танки якимись броньованими такими панцерами накривати, очевидно, для того, щоб захиститися від наших дронів і, ну, вигадують якісь різні способи. Скажіть, перше, чи достатньо у нас засобів таких, щоб нищити їхню бронетехніку? Ну і, власне, друге, як викручуються росіяни? Що стосується засобів, якщо кажемо про безпілотні системи, їх в кількості достатньо для вчинення оборонних дій. Але ця кількість набувається за рахунок двох джерел постачання. Перше – це державні програми, які масштабувалися. І друге – це незмінна підтримка української нації. Якщо казати про боєприпаси до гармат, артилерії, систем реактивного вогню, тут, на жаль, противник має перевагу орієнтовно 1 до 6. Але тим не менш, в зв'язку з тим, що противник несе суттєві втрати в броньованій техніці, незважаючи на панцирі, активну броню і багато чого іншого, після таких масованих дій вони активно застосовують легковий автотранспорт, а також автівочки типу багі. Про що це свідчить? Що противник також оперативно швидко не може поповнювати ті втрати, які несе на полі бою. І це надихає, це надає віри і сили в те, що противник також не безмежно великий і має небезмежну кількість сил та засобів. Що наша робота на полі бою є ефективна, і противник втрачає спроможності до вчинення ударно-штурмових дій. Ви проводите зараз якийсь збір? Дивіться, збір – це постійна історія. Поясню чому. Для наших глядачів, знаєте, думають, ну, ці військові весь час що збирають. Дивіться, 50 FPV-коптерів вартують орієнтовно 1 мільйон гривень. Що таке 50 FPV-коптерів? Це на роботу 1,5 розрахунку. Тобто на один день для роботи одного розрахунку і ще половинки розрахунку, так, умовно кажучи. Стільки вдається знищити на 1 мільйон. Вразити орієнтовно 25-20 цілей, з них гарантовано знищити 12-15. Це дуже суттєво для сил оборони, але з точки зору економіки, тобто 1 мільйон – один день роботи. Так, тому, скільки так, коштує війна? Ну, це, я зараз дивіться, це я тільки про коптери кажу. Я не кажу про стяжки, плати і багато чого іншого. Війна дуже-дуже дорога штука. Тому кожна гривня, яка надходить за рахунок донатів, вона для нас є важлива. Ну, є можливість, обов'язково, будь ласка, підтримуйте збори, зокрема, нашої команди. Ви маєте бути певні, що кожна копійка, яку ви задонатили, виконує дві ключові функції. Перше, зберігає життя та здоров'я наших військових, оскільки маємо засоби. Друге, підтримує наші піхотні підрозділи, дає можливість утримувати позиції і бити противника дистанційно. Пане Юрію, таке питання загальне. Зараз всі дуже активно говорять про новий потенційно можливий наступ Російської Федерації, який там десь наприкінці весни влітку може розпочатися, про те, скільки росіяни можуть мобілізувати людей. Ми бачимо, як відбуваються у нас мобілізаційні процеси, ну і всі достатньо по-різному їх оцінюють. Які ваші загалом міркування з приводу того, як будуть діяти далі росіяни, чи стане Донеччина все-таки їхнім пріоритетом, ну, власне, якщо цей наступ буде можливий? І як ви оцінюєте ті процеси, як ми поповнюємо і реформуємо українське військо? Що стосується противника, для них задача залишається незмінна. Знищення української державності, знищення кожного, хто називає себе українцем. Це потрібно розуміти. І тих, хто не називає себе також, хто проживає на території України. Також противник має певну стратегію. Стратегія полягає в тому, що спочатку він має наміри окупувати Донецьку, Луганську область як пріоритет. Відповідно, повністю ймовірно з ознаки дій противника, що він буде нарощувати зусилля саме тут і на інших пріоритетних для нього напрямках. Тобто ескалувати і насичувати інтенсивністю свої бойові дії. Що стосується іншого напрямку, чи вдасться противнику його відкрити, тут питання точно знає наша розвідка, але з огляду на те, як активно ведуться підготовчі роботи оборонних ліній вздовж державного кордону, зокрема, маю віру, стриманий оптимізм. Тому що в разі, якщо противник відкриє ще один напрямок, він зустріне той супротив, якого не бачив спочатку повномасштабної війни. Бо ми його зможемо бити з зарані підготовлених позицій і точно знаємо, як противник буде штурмувати. Тому я б не акцентував увагу на певній паніці, що противник буде нарощувати зусилля. Це і так зрозуміло, що противник має наміри продовжувати війну, продовжувати її інтенсивно. Дуже важливо, щоб всередині нашого суспільства зберігалась єдність, ми не сварилися між собою, продовжили підтримувати сили оборони.
І кожен, що стосується наших мобілізаційних процесів, зрозумів і усвідомив, що захистити свою родину можна тільки долучившися до лав сил оборони. Бо це команда, в якій ти можеш захистити свій будинок, свою сім'ю, свою вулицю, починаючи від лінії бойового зіткнення. Бо коли противник прийде, постукає в двері, то вже буде пізно. Для тих, хто не спроможний воювати в зв'язку з обмеженням по здоров'ю і багато чого іншого, треба працювати на своєму місці ефективно і наполегливо, підтримувати сили оборони, сплачувати податки. Будемо робити те все єдно і злагоджено, я впевнений в тому, що противнику не вдасться зреалізувати поставлених перед ним амбіцій знищити українську державу і знищити українську націю. Величезне вам дякую. Пане Юрію, що ви доєдналися. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового атамана Івана Сірка. Спасибі. Дякую. Ну, власне, я хочу додати інформацію вам, шановні наші глядачі, до 4 зросла кількість постраждалих від російського бомбардування цивільного виробництва. 2 з них шпиталізовані, 2 відмовилися. Пошуково-рятувальна операція на місці прильоту триває. Про це повідомляє мер Харкова Ігор Терехов. Знаємо, що росіяни атакують Харків безкінечно. Власне, і сьогодні також це відбулося. До центру міста попередньо була інформація – долетіла ворожа зброя. Ми стежимо за деталями цієї операції. Дуже сподіваємося, що постраждалих більше не стане. Ну і рухаємося далі. Десятки шахедів щодня РФ випускає по Україні. Мобільні групи ППО – це один із важливих елементів нашої протиповітряної оборони. Вони беруть на себе знищення шахедів, даючи нашим зенітникам час знайти та збити більш складні повітряні цілі – крилаті та балістичні ракети. Про це на своєму телеграм-каналі написав заступник керівника Офісу президента України Олексій Кулеба. Він опублікував відео роботи екіпажів і зазначив, що деякі з них збивають не лише дрони, а й ракети. Групи формують із військовослужбовців сил ППО та з добровольчих формувань територіальних громад. Тож, як полюють на ворожі об'єкти, які РФ запускає по наших містах, дивімось. До війни служив в правоохоронних органах, звільнився на пенсію, займався, мав до війни свій бізнес. З початком війни вступив до лав добровільного формування. Ми своїм ДФТГ прийняли колективне рішення, і більшість людей спільно пішли служити в Збройні Сили України. Створювався підрозділ ППО. Ми виявили бажання служити в даному підрозділу, оскільки коли були в добровільному формуванні, постійно бачили загрозу шахедів, самі виїжджали на пости візуального спостереження, передавали дані для того і випрацювали вже таку в себе систему, що ми знаємо територію, знаємо свою місцевість, знаємо рельєф. І наші знання, вміння, навички можуть допомогти. В основному по ночах працюємо по шахедах, виїжджаємо в складі мобільних вогневих груп, відповідний сигнал подається нам на відпрацювання. Ми виїжджаємо на відповідні рубежі, розвертаємо вогневу групу, яка, ось ви можете бачити, вогнева група на автомобілі, є відповідний кулемет, засоби технічні, як прожектор, лазерна указка, там ще інші девайси, за допомогою яких ми бачимо примірний напрямок руху повітряної цілі. Обстрілюємо по можливості, обстрілюємо у доступних секторах обстрілу. Там, де заборонений, де населений пункт, відповідно, не обстрілюємо. Стараємось виконувати так, як це прописано в статутах Збройних сил України. Коли збили ми першого шахеда, то ейфорія була, але потім пішла друга партія шахедів, і ейфорія пропала миттєво. І всі стали до бойової роботи. По-іншому не вийшло, бо він пройшов іншою стороною. Емоцій, скажімо, таких немає. Ну, це наше завдання і обов'язок. Рухаємося далі, доєднуємо до нашого етеру Наталію Гуменюк. Вона начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Добрий вечір, пані Наталю. Дякую, що доєднуєтесь. Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Пані Наталю, ну, непрості, як завжди, ночі і дні для півдня, зокрема для Одещини. Ворог продовжує атакувати. Траєкторія і графіка, і географія, перепрошую, кажете ви в одному з інтерв'ю, ну, свідчить про те, що ворог намагається максимальну шкоду нашій інфраструктурі завдати. Чим гатить? В основному летять шахеди? На жаль, південь потерпає не тільки від дронових атак. Тут ворог дуже потужно застосовує і ракетне озброєння, і, зокрема, балістику в нашій операційній зоні. Фактично щодня використовується така зброя ворогом по різних напрямках. Якщо вчора це був, до прикладу, запорізький напрямок, сьогодні по Одещині ворог застосував балістику і вдарив по прибережно-рекреаційній зоні. Зрозуміло, що в пріоритеті у ворога дійсно об'єкти інфраструктури, які дають можливість регіонам бути повноцінними учасниками поповнення бюджету, поповнення економічного ресурсу держави в цілому і допомагати фронту. І саме через це ворог намагається тиснути на ці регіони. Коли говорити загалом про ситуацію з тими атаками, які зараз відбуваються, чи є певна зміна тактики загалом у росіян? Тому що бачимо, що на Київ, принаймні останні дні, такої тривоги вночі, як, до прикладу, було в інших регіонах, сьогодні немає. Тобто, чи фокусуються вони зараз на тих регіонах, які потенційно можуть бути менш захищені? Я б не сказала, що південні регіони менш захищені. Вони, в принципі, знаходились в пріоритеті ворога з самого початку. Перервався зв'язок. Ми зараз доєднаємо пані Наталю знову до нашого етеру. Продовжимо розмову, бо будемо ще, звичайно, говорити про лівобережжя Херсонщини, в тому числі і про те, що відбувається там. Пані Наталю, перервався зв'язок. Давайте продовжимо. Так, перепрошую технічно. Ворог продовжує тиск на південні регіони досить методично, системно і вишукуючи дійсно нові тактики. Тактики в маршрутах руху повітряних цілей, тактики в застосуванні різних видів озброєння і намагання в тому числі і на суходолі здобувати собі якісь перемоги, яких вимагає у нього військово-політичне керівництво країни-агресорки. Зокрема, штурмові дії на лівому березі Херсонщини і на Запорізькому напрямку у ворога досить однакові, повторюються неймовірно з ефектом дня ББК фактично, але все ж таки не припиняються, незважаючи на те, що ворог постійно зазнає втрат і не використовує бронетехніку, ворог намагається продовжувати м'ясні штурми. Крім того, бачимо посилення застосування дронів різних модифікацій. Зокрема, на Нікопольщину активніше стали спрямовувати дрони. Запорізький напрямок активніше проявився в цьому сенсі. І використання артилерії і дронів продовжується як по лівому, так і по правому берегу Херсонської області. Пані Наталю, я хочу вас запитати про те, чи стало нам відомо більше деталей з приводу того, як росіяни знову нещадно розстріляли українських військових беззбройних в Кринках. Ми бачили всі те відео, воно не перше, звичайно, яке запускає мурашки по нашому тілу. Але хочеться деталей, хочеться відповідальності. Чи є в нас розуміння, хто то? Так, ми в взаємодії з прокуратурою займаємося цією справою. Ще не встановлені всі учасники, але я впевнена, що як тільки буде виявлено, хто саме причетний до злочину і ідентифіковано їх, як тільки буде ідентифіковано і потерпілих в цій історії, всі ці дані будуть використані прокуратурою для того, щоб винні були притягнуті до відповідальності, а ті, хто постраждалі, знали про них їхні рідні.
А загалом, коли говорити про Кринки і про ситуацію на Лівобережжі, то кажете про те, що росіяни там несуть шалені втрати, намагаючись йти в атаки і в штурми. Що можна сказати про їхнє угруповання? Чи приїжджає їм підтримка, до прикладу, із Криму? І яка вона в Криму? Чи їде вона в Крим з РФ? І хто то? То люди свіжі, не навчені, вони вчаться безпосередньо там. Що нам відомо про їх резерв? Станом на зараз у ворога на лівобережній материковій частині України, тимчасово окуповані, достатньо сили засобів, і в них немає потреби в підтягуванні резервів. Ми бачимо, що вони маневрують силами та засобами поміж різними рубежами своєї оборони. Ми розуміємо, що не всі кількадесят тисяч окупантів вилаштувалися вздовж лінії бойового зіткнення, а в них є резерви різного ступеню задіяності. І бачимо, що вони намагалися минулого тижня активізувати поповнення штурмових підрозділів для проведення відповідних дій, як в напрямку Кринок, так і в напрямку Роботиного, Вербового, десантно-штурмовими підрозділями і підрозділями спеціального призначення. Але і тут їх спіткала певна невдача, тому що відповідні фахівці, прибувши на місце і провівши первинну рекогносцировку, зрозуміли, що без підтримки бронетехніки такі дії штурмові приречені. І те, що проводилось до цього, в принципі, має абсолютно логічне завершення, коли окупанти мали відповідні втрати. 60% особового складу – це дуже потужна втрата при проведенні активних штурмових дій. І саме тому в них дуже низька мотивація, і незважаючи на високий рівень вишколу і готовності до проведення дій, результати штурми не дають. Проходила інформація, і ми обговорювали також, що весь Джанкой забитий 300-ми, зокрема тими російськими військовими, які їдуть з Херсонщини. Тобто, по факту, там ні в Скадовську, ні в якихось інших таких більш-менш великих містах їм, ну, чи то місця не вистачає, чи то медицина їм не така, але їдуть вони на Крим лікуватись. Насправді, дійсно, вже не вистачає місць. Вони використали майже весь ресурс рекреаційної зони регіону, там, де можна було облаштувати більш-менш підготовлених приміщеннях медичні заклади для надання допомоги пораненим. Але кількість поранених дійсно така, що є потреба переміщувати їх глибше в тили, тому що розташовувати додаткові медичні заклади окупанту вже нема де. Ну і на сам кінець хочу ще запитати про російський ракетний корабель «Серпухов». Кажуть, вигорів знатно, але кажуть, що росіяни мали на нього плани. Що вони, власне, планували його перекинути в Чорне море, зокрема через те, що їхній флот потрохи там стає флотилією. Що нам відомо про те, які цілі мав виконувати, зокрема, цей корабель? Ну, власне, перекинути в Чорне море – це з розряду такої невдалої фантазії, тому що це надзвичайно складний був перехід, маршрут і, ймовірно, недоцільний, тому що проходження Босфором виключено, там працює заборона і відповідні заходи вжито Турецькою Республікою для того, щоб дотримуватись. І те, що вони намагалися перекинути додатковий корабель, це визнання того, що ті сили і засоби, що в них залишились в Чорному морі, вони оцінюють, очевидно, нове керівництво Чорноморським флотом оцінює як недостатні для повернення панувальної політики Чорноморського флоту в відповідному морі. Спасибі вам, пані Наталю, що ви долучилися. Дякую вам щиро. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Полковник була з нами на зв'язку. Дякую дуже. Ставимо крапку на цьому і ми. Чекатиму вас завтра у цій же студії 18. Не перемикайтесь, попереду вас буде чекати Роксана Руно, а вже трохи пізніше Ірина Єрмак з новинами. Будьте з нами.
Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТІВІ», «Карта бойових дій» – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і певна річ, звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Хотілося б розпочати із такої загальної картини лінії фронту. Наразі зараз Російська Федерація посилює лише свої спроможності, досить велика кількість обстрілів, завдання ударів кабами, так, тактичною авіацією ворога, врешті йдеться про 500 та 1500 кілограмові бомби, які скидують вони на українські населені пункти. І, направду, це досі залишається